Раз, два, три, ялиночка гори. Так. Ну що, друзі, вітаю вас. Сьогодні ми починаємо нашу живу торгівлю. Сьогодні ми будемо працювати з моїм колегою Владиславом. Ми покажемо вам дуже важливо, а ще набагато важливіше, що ви отримаєте. На цьому стрімі ви побачите стратегії, підходи, які реально працюють, ви побачите наші трейди, ви зможете їх повторювати, деякі з них в майбутньому. Ми покажемо платформи, ми покажемо наші от такі секретні штучки, які ми напрацювали за багато років торгівлі скальпінгу. Одним словом, ви побачите, що вам потрібно робити, щоб, будучи вдома, могти заробляти реальні гроші, виводити і тратити на себе. Дуже важливо, щоб ви приділили цей час адекватно, без телевізора, без чогось іншого, вийдіть з Тіктока, просто побудьте з нами. Дуже важливо, щоб ви були відкриті і задавали питання в плані по трейдингу, по системам, щоб ви завжди пам'ятали таке правило: немає поганих запитань. Саме гірше запитання, яке не задано. Тобто, якщо ви вважаєте, що це дурне щось, викидайте це з голови, тому що для новачка це природньо не знати іноді базових понять. Я ж не знаю законів якихось в хімії і тому подібне. І якось живу. І це. Якби зараз дізнавався, так само задавав би якісь дурні питання. Тому зараз дружно напишіть в чат на рахунок якості звуку. Також напишіть, який раз ви нас дивитесь. І напишіть, які взагалі ви цілі, задачі маєте перед собою від трейдингу. Бо, як ви замітили, наш канал, він більше про скальпінг, як заробляти на криптовалюті, використовуючи стакан, спеціальні сервіси. І напишіть, які ви цілі ставите перед собою від трейдингу. Тому що це є шлях. Я вважаю, що трейдинг – це є шлях, це є навик. І щоб до нього пройти цей шлях, потрібно мати якусь чітку ціль. Наприклад, звільнитися з роботи, яку не любите, переїхати в якесь інше місце, вернутися за кордону, допомагати дітям. Поділіться, для нас це буде дуже важливо, щоб ми вас розуміли і могли вам допомогти. Передаю слово пану Владу, а в той час напишу людям, що ми стартанули. Так, пане, все. Почекай, Влад, чекай. Щось з звуком в тебе. О. Говори. Ще раз, друзі, всім привіт. Я Влад, скальпер. Торгую плюс уже не перший місяць. В цьому стрімі будемо торгувати онлайн, будемо шукати ситуації, будемо їх відторговувати. Буде у вас багато запитань, вони мають бути, тому що деякі речі я пояснювати не буду, бо це моя торгова система. Але я все одно можу вам дати цінність, все одно вам можу дати інформацію, яка вас зробить кращими трейдерами. Тому обов'язково, яке б питання у вас в голові не з'явилося б, якщо ви щось не розумієте, задавайте питання, це наша робота зараз пояснити вам і зробити так, щоб ви виросли професійно. Напевно, давай зразу по аналітиці поїдемо. Давай коротенько подивимося ще на питання, чи є якісь питання, які прям зразу термінові. І я думаю, що... Точно. Якщо нема термінових питань, то зразу починаємо зразу ринок, дивимося. Друзі, нагадуємо. Ага. Дивись, вже перше питання є. Дякую, Мирослав, що про мікрофон підмітив. Олександр чекає навчання, я теж. Андрій Рачковський, чути норм, вчуся торгівлі, хочу, щоб це був основний дохід. Клас, супер, ми якраз і допомагаємо нашим клієнтам цього досягнути. В крипті я новачок, хотів би дізнатися, з чого починати, пише Еверест. В першу чергу потрібно починати з дисципліни. Трошки більше на цю тему розкрию, зараз весь чат перечитаю і дам тобі відповідь на це питання. І ще Криптовський має питання, який у вас ризик менеджмент і мані менеджмент? Теж хороше питання, теж про нього трошки розкажу. Це вже продвинутіше, я скажу. Це вже значить, у нас є продвинучі люди тут, і це дуже добре. Так. Тут пишуть, що звук у нас різний, напевно, по гучності. Зараз секунду. Хвилинку, друзі. Так, звук
Все, я додав в тебе максимум, додав і в себе максимум. Добре? Гаразд. Тоді, взагалі, от, з чого почати навчання? Да. Трейдинг це досить складна дисципліна в тому плані, що вона не регламентована, і людей, які дають тобі щось з гарантією, їх немає, тому що в більшості все залежить від твоєї психології і твого психотипу. У багатьох людей не вийде досягнути успіху в трейдингу через те, що вони не можуть розібратися зі своєю психологією. Бо торговий алгоритм це штука, по якій проходиться трейдер перед тим, як відкривати позиції, перед тим, як їх відбирати. Її можуть тобі дати дуже легко. Це от як може бути навіть листочок А4 з якимось чек-лістом, де ти ставиш галочки, що от ось це на графіку є, ось це є, ось це є. Але якщо у тебе з психологією будуть проблеми, тобто ти не зможеш висиджувати позицію на великий об'єм. От уявляєш, там 100 тисяч доларів зайшов, сидиш в позиції, складно ж буде, правда. Ти будеш боятися втратити гроші, коли чуть-чуть ціна буде не в твою сторону проходити, то ти будеш закриватися. Panic sell це називається. Коли ціна буде рости, ти навпаки будеш боятися втратити прибуток. І таких фішок дуже багато. Ми допомагаємо з ними розібратися. Якщо питання і цікаво саме по цьому, як з цим всім працювати, то задавайте, дам пару порад. А взагалі, от я коли починав, першим ділом я шукав у кого вчитися. Я пам'ятаю, як я книжку прочитав «Біткоін. Золотий стандарт» і вирішив вкладати в біткоін по чуть-чуть. Але Класна книжка, в мене насправді. нічого не виходило. Ти хочеш щось сказати? Та ні, я кажу, що класна книжка. Це я. Та-та-та. Ну, основи економіки, рахую, почав розуміти. Прикольно було. І я вкладав просто від зарплати там по $200 в біткоін. З часом зрозумів, що у мене позиція все просідає і просідає. І через це змотивувало мене вчитися. Першим ділом я зайшов на TradingView. Це така платформа, де інші трейдери постять свої ідеї, хтось там сигнали постить, аналітику, і шукав у кого повчитись. Так я наштовхнувся, був на Юру, десь тиждень за ним послідкував, потім приєднався в VIP-ком'юніті, потім довгий час торгував просто з ними, спостерігав, з аналітику слідкував, а потім уже і навчання пройшов і став торгувати сам. А тепер І зараз я тепер вже разом заробляю. співпрацюємо. Так. Ну, я хочу додати на рахунок те, що ти казав, що, друзі, ставтеся до трейдингу як до будь-якої сфери в нашому житті. От, наприклад, люди відкривають ресторани, там через 3-4 роки буде тільки 5% тих ресторанів. Люди йдуть, наприклад, там, не знаю, спортом професійним займаються. Тільки невеличка частина них буде заробляти в тій сфері. Тому що, щоб дойти до реального результату, доволі часто потрібно буде перепрацьовувати себе, і воно складно. Тому в трейдингу більшість людей не буде заробляти, бо більшість людей не готові піти на те, що потрібно зробити. Це раз. І друге, деякі люди, їх психотип і ті навики, які потрібні для трейдингу, це так як от дві різні стихії. І це настільки складно буде, якщо ви емоційний, якщо ви нестабільний, якщо ви імпульсивний. Ну, якщо у вас вийде, то я буду дуже радий за вас. Моєї мами точно не вийшло. Вона, знаєш, така особа креативна, співачкою була, там створює щось, весь час створить. І при цьому, якщо що, то вона дуже сильно себе накручує, у неї починається ось ця от паніка. Вона би в трейдингу згоріла десь за місяць. Так, і давай я ще на одне питання відповім. І перед тим, друзі, нагадаю вам структуру сьогоднішньої зустрічі. Структура дуже проста. Ми ще відповідаємо по одному питанню. Далі ми аналізуємо ринок, ми підшуковуємо ситуації, які ми прямо зараз з вами можемо поторгувати. Ми показуємо причини входу. Якщо все гуд, то ми заробляємо гроші як на попередніх стрімах. Ми торгуємо на реальних грошах, тому пам'ятайте, ми ставимо стоп-лоси, ми не обіцяємо, що кожен трейд буде в плюс, ми ризикуємо своїми, тому ми зробимо найкраще, але завжди пам'ятайте про стоп-лоси. Хтось, питання від мене, хтось задавав, з якої суми краще почати торгівлю.
Так, хто тут? В когось дуже такий класний був нікнейм. Анал Хакер. Анал Хакер задає питання, з якої суми краще почати торгівлю. Моя особиста думка, чим менше для початку, тим краще. Тому що більшість людей спочатку втрачають свій депозит. І це нормально. Тому що у вас нема ж думки піти в боксерський зал і зразу там наваляти всім в перший місяць. Ну ж нема, ну ж адекватно нема. Там сісти машину, ваш нема завдання там їхати на Формулу-1, нема. Ну, блядь, трейдингу, от місяць пройшов, вже все, я вже вовк з Уолл-стріт. Перший депозит, скоріш за все, буде втрачений, і тому чим менше він буде, тим буде краще для тебе. Тому що взагалі на початку фокусуйся на навик. Вивчи платформу, через яку ти торгуєш, вивчи біржу, вивчи, як ставити стоп-лоси, як рахувати об'єми. І тільки тоді, коли ти вже вивчиш оце все і зможеш виконувати, тільки тоді вже починає фокусуватися на якісь результати. Взагалі, перших пару тижнів навіть на деморахунку добре. Але тільки коли вивчаєш платформу. Коли вже вивчив, тоді вже на мінімальних грошах. І, пане Влад, ще може від вас одне питання. Тоді вже будемо йти. Ну, Микола, зразу скажу, що це не таке питання, на яке можна відповісти за 2 хвилини про точки входу. Які точки входу найкращі? Це так не працює. До Наталі, от маю досвід на Форекс, але не знаю, як почати на Binance. Наталі, потрібно в першу чергу зрозуміти різницю в аналізі. От на Форексі у тебе ти не могла дивитися об'єми, тут ти можеш дивитися об'єми. Подумай, як ти це можеш використовувати свої стратегії для того, щоб у тебе виходило краще. А якщо ти прийшла з Форексу, швидше всього ти торгуєш по смарт-мані. Ця стратегія тут на цьому ринку, вона плюс-мінус працює, але тільки якщо її покращити і докрутити. Як докрутити, я вже натякнув. На рахунок криптовський, де б має бути середнє, щоб страх працював, не більше. Криптовський, я згоден з тобою у випадку, коли ти вже вивчив платформу, наприклад, ти там скальпуєш, ти торгуєш Tiger, TAS, Quantower, коротше, ти вже користуєшся платформою, ти вже знаєш, як ставити стоп-лоси, рахувати об'єми і тому подібне, і тоді ти вже кладеш деп, який для тебе хоча б емоційно чуть-чуть важливий, тому що якщо тобі байдуже, воно теж неправильно. Ну не більше. Тому що, якщо у тебе, наприклад, зарплата $1000, нема сенсу класти більше $200-300. Я не бачу, для першого депо я не бачу. Я от скільки вже ці сфери, воно користі нікому не привело. Тому що на початку ти будуєш навик, ти вивчаєш все, і тільки після того, як ти вже вивчив стратегію, ти її виконуєш для початку, от як Влад якраз сьогодні буде говорити про дисципліну, тільки тоді вже є сенс додати якісь об'єми. До того моменту це тільки на мінус буде. Так, все тоді, пане Влад, демонструйте екран і стартуємо зразу з аналізу. Друзі, Влад буде аналізувати, я буду в цей час читати ваші коментарі. Зараз дружньо накидайте нам лайків, щоб YouTube ще більшій кількості людей показав цей стрім. Для нас це дуже важливо, підпишіться на канал. І також в коментарях зараз поділіться з нами, які інструменти ви би хотіли, щоб ми проаналізували для вас. І все, пане Влад. Зараз багато чого може бути багато кому не зрозуміло, але я постараюсь зробити це як якомога доступніше. В першу чергу ми дивимося на S&P 500, це індекс 500 топових компаній. Дивимося, що він робить. Те, що робить він, те робить і біткоін. Дуже часто. На годинці бачимо, що ми зайшли за важливий рівень, навіть пробили 3600, закололи, і піднялись, відтягнулися вгору. І зараз наторговуємося біля цієї трендової, яка у нас є. Якщо ми її проб'ємо, то можливий рух вгору. Я б сказав, що зараз ще шансів її пробити мало, маємо поторгуватися більше. Швидше всього проб'ємо вже на сьогодні. Було б нелогічно пробивати її сьогодні, зараз уже ринок майже закриється американський. Далі, переходимо на індекс долара. У нас тут є класна зона, з якої починався ось цей ріст. Тепер ми спустилися і відретестили її пару разів. Протестували зону, тут є покупець, тут є той, хто її втримує. Зараз ми пробили локальну трендову
і даємо трохи росту на доларі. Але кожного разу виглядає так, ніби він потрошку слабше. Я б не сказав, що тут є якась зараз конкретний напрям руху, тому давайте підемо далі. Домінація. Можна я секундочку? Друзі, в двох словах поясню, чого Влад дивиться на цей DXY, це є індекс долара і S&P 500. Є таке слово, воно називається кореляція, наскільки інструменти рухаються одне за одним. І останнім часом кореляція біткоїна до S&P там 90%. Це означає, що вони майже повторюють одне самого. Тому дуже важливо дивитися, бо коли S&P от лиють жорстко, то іноді по бітку всі структури просто ламаються. Йдемо, пане. Це є BTC. Абсолютно правда. Ти це м'яшка. Що? А ти на цим. Це домінація на BTC? Це домінація. Так, окей. Ні, це біткоін на CME на біржі. Тут ми бачимо, що ми закрили геп, який у нас був. Ось тут. Чому ми звертаємо увагу на гепи? Тому що ціна дуже часто вертається до них через пару днів для того, щоб їх закрити. Ну і поблизу у нас гепів ніяких немає, тому можна їхати далі. До біткоїна ще дійдемо. Це домінація в відсотках, це ефір. Ось ця домінація нам важлива. Тут ми падаємо. Домінація падає, це значить альткоїни ростуть. Тобто гроші з альткоїнів переливаються в біткоін. Біткоін може вже щось своє робити, але якщо домінація, наприклад, падає, а біткоін стоїть на місці, то альткоїни будуть рости. Там багато кореляцій, цьому всьому вчу, але вже на курсі. Тут ми бачимо, що падаємо ми з самого ранку. На падіннях у нас з'являється потрошку об'єм. Це означає, що дуже скоро ми можемо пробити цю домінацію вгору. Це натякає нам на те, що краще шукати лонги. Внизу нам немає чого пробувати, поблизу немає ніяких хороших формацій на те, щоб йти вниз. Тому я думаю, що можливо якась відтяжка. Як мінімум така. Йдемо далі. Біткоін. Біткоін у нас зранку зробив хибне пробиття вниз. Ось тут зайшли шортисти, відкрили свої позиції в шорт. Тут їх винесли, ліквідували, це видно по об'ємі. У нас є ось цей рівень, за яким ми забрали стопи. Ось цей рівень. Навіть за цим рівнем ми забрали стопи. Ну, я би сказав, що чисто логічно, сенсу йде далі вище, поки що немає. Ми забрали всіх пасажирів, які ховали свої стопи за локальними вершинами. Ми тут засадили і ліквідували якихось лонгістів, заставили їх вийти з позицій, шортистів, перепрошую. Ну і зараз логічніше чекати піджаття і пробиття вниз. По біточку я ще хочу додати, я тобі зараз кину скріншот. Взагалі ситуація по біткоїну доволі складна, тому що по 19.30 на споті проходив, я зараз показую, себе покажу. По 19.30 на споті пройшов дуже великий об'єм на бітку, і ми зараз взагалі кружляємо, якщо ви замітили, біля цих 19.300 по біточку. І мені взагалі дуже цікаво, в яку сторону він вийде. Бо там, ти бачив в суботу, я кидав, там, де мене трохи розпечатали? Я бачив, ти двічі заходив. Я двічі заходив, просто зазвичай на такий об'єм є реакція. А цей, я зараз тобі от скину в Телеграмі, можу якось показати, щоб краще ти все показував. Тобто, зазвичай на такий великий об'єм, там великими пачками було десь 100 мільйонів доларів. Поясни, будь ласка, тим, хто не знає, що це таке, ми зараз показуємо. Друзі, те, що ми зараз показуємо, це є спеціальний софт. Я вважаю, що це найкрутіший індикатор на планеті, тому що це є футпринт. Він нам показує, де конкретно скільки об'єму було проторговано. Наприклад, чим він крутий? Наприклад, там падає ціна, і ви тут бачите, що в якийсь момент хтось купляє там на 100 мільйонів доларів на той самий біткоін. Доволі часто ціна робить круту реакцію від такого великого об'єму.
І в суботу я пробував якраз від нього лонгувати. І, на жаль, мене вибило 2 рази, я, на жаль, 2 стопа отримав, бо не було реакції цього разу. І для мене це було дуже дивно, бо я вам зараз покажу приклад, я своєму товаришу кидав інший приклад по такому об'єму. От зараз я тобі, Влад, закину. От відкрий зараз, покажи. Угу. Тобто, от інша картинка, об'єм в 3 рази менший. Тобто на споті хтось купив на $50 мільйонів біткоїнів і ціну зразу повели. Зразу. А цього разу взагалі не було реакції. Це щось дуже дивно. І ми ходимо біля цього об'єму. Тобто, чому для нас це важливо? Тому що доволі часто від такого об'єму в нас будуть самі найкрутіші точки входу. Тут нема такого, що воно відпрацьовує всіх в 100% випадків. Но в тих відсотках випадків, коли воно відпрацьовується, ваш стоп-лосс буде настільки маленький, що ви просто, закрийте дітям вуха, охуєте. Я вам покажу декілька прикладів, там хтось питався по точки входу, чуть пізніше, нехай Влад закінчить аналітику. Тому футпринт, на мою думку, це є номер 1 індикатор, номер 2 це є дом, номер 3 це є там стрічка заявок, 4 це є об'єм, номер 5 це є VWAP. Це от топ саме крутіші індикатори, які, на мою думку, найважливіші. Дивись, я тобі трошки вкажу тоді на твої помилки в цьому трейді, як я вважаю. Перше, треба було дивитись в моменті. Я так думаю, що це просто була заявка, потім її забрали, дали ціні фасти забрати ось ці стопи, потім ми тут чуть-чуть поколбасилися, і потім цю заявку вернули, але вона вже була зверху. Але подивись на реакцію ціни в момент, коли роз'їдалися ці об'єми. Свічка... у тебе не показує, як закрилася свічка. Але швидше всього, ось ця закрилась десь тут же, а ось ця закрилась трошки вище. Чуть-чуть вище. Так. І після цього у нас немає ніякої адекватної реакції вгору, тим паче ми бачимо, що от ми чуть-чуть вище піднімаємося і нас починають душити різними об'ємами. Тобто я би до цього трейду ставився дуже обережно. Зазвичай, коли є якісь підтримки, то потрібно, щоб зразу ціна йшла вгору, інакше це просто когось намагаються розвести. Там помилка була, що в перший я вже коли відкривав самий трейд, там вже футпринт, я його не бачив, як малювали, типу, як об'єми появилися, і це не був кластерний розворот. Тобто, бо коли кластерний розворот, об'єм пробивають в іншу сторону і вже має йти якась реакція, а тут її взагалі не було. Угу. Друзі, монетки зараз глянемо, будемо дивитися, які там є сетапи. Ethereum Classic, Chilis ми точно глянемо, інші побачимо. По DEX середньосрок, який прогноз ти хочеш? Видно, що росте, тому що зима наступає, і Європа економіка стає все гірше, а виробництво переноситься в долар. А ставка все одно підвищується в ФРС, тому буде рости в середньосрок. Я по економіці я можу пояснити, тому що це якраз по моїй освіті мене економіку закінчував. Є декілька причин росту індекса долара, тому що це по факту курс долара, просто він по відношенню до корзини валют євро, японської єни, фунта стерлінга, франка. Перша причина – це взагалі вартість грошей. Відсоткова ставка піднімається і взагалі зараз Федрезерв починають говорити, що вони ставку планують підняти щось до 4,5. 4,5 або може навіть ще більше. Тобто підняття ставок – це є дуже важлива штука. Наступне – це є торговий баланс. Зараз зазвичай Америка була найбільшим в світі імпортером нафти і газу. А зараз вона один з найбільших експортерів нафти і газу в Європу. Наприклад, там US gas export to Europe. Зараз я гляну. От на Дані. Just shy 60% liquid natural gas exports.
От подивіться, тобто США продає Європі оцей свій газ, який вони зріджують, це LPG називається, Liquefied Natural Gas, LNG вони це називають. І ви зрозумієте, що раніше США купляли енергоресурси по всьому світу, а зараз вони стали одним з основних експортерів Європи, який є, Європа по факту є одним з найбільших ринків в світі по енергоресурсам. І в них внутрішні ціни на енергоресурси набагато нижчі, ніж в Європі і там в Азії і тому подібне. Тому торговий баланс, підняття відсоткових ставок і війна, тому що європейські інвестори, вони втікають від цієї штуки. Гроші, хто щоб не сказав, гроші люблять тишину, чи нам це подобається чи ні, і багато хто хоче втікти просто від цього всього. І тому вони в Америку заходять. Та й все. І це не тільки в Європі, ще в Японії. Японська єна девальвувала на 20%, тому там. Дем, пане. Чи помітили, що зараз трохи розкрадяться по S&P і BTC? Так, помітив, є таке. Коли починав вчитися трейдингу 6 місяців тому, то спочатку 3 місяці вчився на реальному графіку і шукав точки входу, а вже потім тільки почав в Binance трейдити. Стратегія адекватна. А є ще крутіша стратегія. Друзі, от навіть ця платформа, що ми використовуємо, всім рекомендуємо, Tiger Trade. Тут є ось така штучка, ви можете зайти сюди і бачите, вибрати симулятор. От я зараз включаю симулятор, і я прямо зараз можу робити трейди, і вони будуть з тим самим стаканом, з тими самими заявками, з тим самим графіком, але вони будуть на віртуальному рахунку. Типу, як для навчання, я вважаю, що це є один з найкращих варіантів, що можна робити. От ми зараз можемо з вами на симуляторі відкрити там угоду на, нехай на 100 біткоїнів. Чисто так, по приколу. І все. Order filled. Все, у нас позиція на 100 біткоїнів зараз. Тобто ти так можеш взагалі подивитися, працює твоя стратегія чи ні? Без психології, тому що коли ти торгуєш на деморахунку, ти не використовуєш реальні гроші, а значить і тиску немає. Тому ти можеш чисто технічно подивитися, чи реально крута у тебе стратегія, чи її потрібно десь там докрутити. І тоді, коли вже впевнився, то можна заходити на реальний рахунок і торгувати. Але якщо тобі хто заробляє на ній дає цю стратегію, то і тестувати не потрібно. У нас вже на демо-рахунку $2000. Нічого собі заробляєш. Красавчик, крийся, зараз виводити буде. Все, будемо виводити. Крийся, закінчуй стрім, пішли бухати. Так. Друзі, це для вам як приклад. Демо-рахунок потрібен тільки для тих, хто вивчає, як користуватися платформою. Бо на демо-рахунку немає емоцій, і в цьому його найбільша проблема. Тому що ті, хто з вас вже в темі, ті поймуть, от Паш, здоров, напиши, поділися з людьми. Паша, до речі, так само проходив навчання у нас з Пашою. Паша взагалі дуже працьовитий, відповідальний. Паш, поділися оцим відчуттям, коли ти почав піднімати об'єми, наскільки воно впливало на твій результат, наскільки це є важливо, щоб більшість людей дізналась. Давай до якихось вже більше ситуацій підійдемо, що можна було би відторгувати. Давай. Треба зараз знайти щось, відторгуємо. Мій прогноз на шорт. Єдиний мінус, що мені не подобається, це те, що зараз немає якоїсь адекватної інформації по бітку на шорт. Нам потрібно чекати підходу до трендової, тут уже якоїсь відтяжки на торговки, і тільки тоді заходити. І це буде десь о 20-20:30. Я ще би додав те, що він зараз над вівапом. Мені це для шорта треба, щоб ми хоча б вівап піджали. Але він на хорошій відстані від вівапу. Більше шансів, що він зараз підійде. Тому давай глянемо якісь наклонки, а якщо є хороші ситуації, то будемо заходити. Так. Я поки що гляну ті монетки, які я зазвичай дивлюсь. Потім, якщо не знайдемо, то глянемо те, що в чаті пропонують. Окей. Ми бачимо, що ми пробили ось цю трендову. Це я зранку ще малював на аналітиці лінії. Прекрасно відпрацював прогноз. Ось тут у нас тепер є ось ця трендова. Тут у нас зверху вийшов об'єм. Ой, мені це вже подобається. У нас тут вийшов об'єм раз зверху, у нас тут об'єм вийшов друге зверху. Ми зараз торгуємося трохи над вівапом. Це у нас
Ну, по суті, четвертий підхід. І якщо зараз буде якась проторговка, то я би заходив. Тому Ape — це перший варіант. Чиліс. Ну, теж, до речі, давав на аналітиці, теж відпрацювало. Але для себе не бачу такого вау-сетапу, який би я хотів відторгувати. Ідемо далі. Луна. Луну, до речі, сьогодні торганув на підвищених об'ємах. Трошки пізніше розкажу цю історію. Теж на ній нічого немає. От Ethereum Classic поцікавіше. Шкода, що ми не забрали стопи, які були за цим рівнем. Прям дуже шкода. У нас є тут об'єми зверху, знизу. Ну, Ape кращий. Але поставимо його в список. О, а це я називаю маніпуляцією. Бачите ось цю от палку? Ось цю от дилду? На хороших 5%? 5% це означає, що когось з 20-м плечем ліквіднуло. Ну, звісно, ліквідно, а є ж і ті, хто торгує цей isolated margin, то їх там, це якраз для них. Так. Для тих, хто не розуміє, ті, хто керують ринком, вони знають, у кого де стоять стопи і де ліквідації, і вони насолоджуються своїми силами, бо крипторинок не регульований. Тут я би точно хотів би зайти в шорт уже на цій трендовій. Зараз, швидше всього, у нас буде якийсь розпил, і потім вже можна заходити. Теж дуже красива формація. Ми забрали тих, хто мав стопи або ліквідацію ось тут, і нам немає сенсу йти вгору. Нам набагато більше сенсу йти вниз. Водночас ми бачимо, що на 5 хвилинці у нас збільшились об'єми. Це значить, що в якусь сторону хтось точно позицію відкриває. У нас є трендова на лонг. Якщо раптом біткоін розвернеться, то можна буде і вниз йти. Поки що на шорт ситуація. Алго. Взагалі слабко виглядає монетка. Давайте глянемо на годинці. Тут у нас є ось така трендова. Підійшли до неї, тут проторговуємось. Уже відтяжка якась відбувається, зараз буде база і теж можемо палитися. На 5 хвилинці теж прекрасно виглядає. Єдине, що мені не подобається, це те, що у нас є тут покупець, який ловить знизу. Ось тут у нас об'єм зверху зайшов. Ми бачимо, що у нас об'єми падають, а ціна ще не падає. Ну, я би очікував все-таки тут теж пробиття на шорт. Мені подобається, як воно виглядає. Знаєш, що мені не дає покою? Розказуй. Те, що от по бітку от той об'єм. А що з ним? О, політ, блін, спуфик такий, як думаєш його? Бляхамх. Та мені не дає покою той об'єм по бітку, який пройшов по 19300. Ми якраз його шону буквально пару секунд тому відтестували і прям 19300 відбилося. І там реально там дуже велика сума, і вона має кудись вийти. І її пробували вивести в шорт. Просто мені, я тобі зараз покажу. Ти бачиш, будеш бачити екран, який показує? Я розумію твою логіку. Зараз я відкрию. Так, візьми, подивись на стрім, якраз я зараз от покажу. Дивись, яка тут штука була? Ось отут був той великий об'єм. Це десь тут 100 мільйонів доларів великими пачками, і це на споті було. І тут що зробили? Розковбасили. Далі знову розковбас, типу, ну, там наклонщиків, всіх кого хочеш. Тут же от шортистам дали піти. І зараз от всі шортисти, які від цього об'єму пішли, їх от вже тут, оце їхні стопи. І ми прямо ретестимо зараз цей великий сайз. І питання стоїть, чи ось оце все, чи це є жорстке намахало, і ми зараз полиємося таке, чи ми таки від нього підемо. Чи його взагалі він не відпрацює, бо в більшості випадків такі об'єми відпрацьовують. Це в мене зараз питання стоїть.
Я зараз навіть мені тяжко відкривати якісь трейди, бо я не бачу ще точно в яку сторону цей крупняк набрався. Треба якоїсь реакції. Ну, я логіку пояснив. Мені здається, що все-таки тим, хто були зверху, ми за ними сходили. Є більше бажання піти вниз. Ще раз давай S&P глянемо. Ну, S&P ми точно тут пробивати нічого не будемо, тому ніякий поводир біткоін зараз вверх не поведе. Я би все-таки більше на низ орієнтувався, тому що, от бачиш, ми то об'єм тестуємо, але ми далеко від нього не відходимо. У нас є чітка структура, по якій ми йдемо, і кожного разу ми піджимаємося все ближче і ближче. Це нам говорить про те, що все-таки більше ймовірно, що ми проб'ємо його вниз, або його просто заберуть і ми подімемося. Ну, якщо він вернеться назад під VWAP, я тобі скажу, що це буде ще крутіша ситуація. Тому що це буде якраз цей виніс на об'ємі. І ну, якщо зараз він вернеться під VWAP, це буде ще крутіше по бітку. Тому я б Поки що відкрию Ape на графіку, будемо слідкувати за ним. І тут уже потрібно десь шукати точку входу. Об'єми зразу настрою. Напевно, ризик на угоду нехай буде 50. Ситуація хороша, мені подобається. Так от, на Луні. Заходив сьогодні на Луну, мені ж підвищили об'єми вдвічі, тепер ризик на угоду в мене $100. От якраз $100 на ній заробив. Луна у нас пробивала ось цю трендову. Тут було видно кожного разу, що об'єм з'являється на 5 хвилинці знизу, що хтось її ловить. Ну і я зайшов, був десь ось тут. Почекав чуть-чуть, зловив цей імпульс. Це у нас 2% ось ця свічечка. Ось ця. І потім зразу вийшов, коли вона почала вертатися. І от я думав, що я не буду нервувати, тому що я і так торгую на високих ризиках, я торгую на високий відсоток від депозиту. А тут початок місяця мені підвищили всі ризики вдвічі, і я такий, ну не зайти в цю позицію на подвійний ризик, це було би блюзнірством. Тому на позицію зайшов, і потім я просто щитую ті думки, які в мене в голові проходять. Чорт забирає, може в когось спитати думку, а хто шортить, а хто лонгує, а може я помиляюся, а треба дивитися за сигналом, треба дивитися за роботами. І знаєш, ось ця от паніка в голові намагається розігнатися, чисто завдяки тренуванням, завдяки технікам, тому що я знаю, як з цим боратись. Мені вдалося з цим боратися і не закривати позицію, а повір мені, я хотів її закрити. Я 2 години сидів і дивився просто, як ціна ходить біля моєї точки входу, взагалі не рухається ні в яку сторону. Чисто витримав тиск, і за рахунок цього ринок віддав мені. Ethereum Classic на сусідній вкладці відкриємо, теж будемо за ним слідкувати. Давай я коротенько на питання відповім. Друзі, так, коротенько відповідаю на ваші запитання. Показуємо тут зараз. Так, перший пан на рахунок Олександр Марцинковець там похила. Так, що можна, Микола Клим'юк, що можна набрати на спот на довгосрок? Микола, те, що ми набираємо, ми просто так про це розказувати не будемо. На рахунок якихось проєктів я тобі стараюся не спішити цю штуку налізати, тому що більшість проєктів, на мою думку, які стрільнули в 20-му, вони не вернуться до своїх хаїв. І дуже важливо перевіряти, по яких цінах заходили крупняки, тому що от є такий класний сайт. Перед тим, як ти будеш формувати будь-який проєкт, візьми, подивися, по якій ціні крупняк заходив, купляв якісь монетки. Тому що так як Solana, наприклад, там по 20 центів, чи той ж самий Stepn, GMT, Token Sale, тут Token Sale взагалі півцента, 1 цент, а воно стрільнуло на 4 бакси. Щоб ти не заліз ось таку штуку, бо їм зараз з цього 1 баксу, 1 центу, їм навіть зараз продати тобі по $1 це все рівно 100 іксів.
якщо там є якісь монетки заморожені і тому подібне. Тому дуже обережно з цим. Старайся не дуже сильно купляти більші ціни, чим були на pre-sale. Так, розкажіть коротко, як працюють індикатори, які використовують. Коротко не вийде. Лекс Бджола. А, друже, ну якщо б коротко можна було розказувати, як ми торгуємо і про наші торгові системи, то ніхто б і навчання не проводив. І всі б легко ставали трейдерами. Ну, це так, знаєш, я пам'ятаю, як я тільки от скачав платформу, де от видно те, що зараз ВАД показує, ця платформа, вона показує вам книгу заявок. Ось оця частина, оцієї платформи, ось оця частина, вона показує вам лімітні заявки. Це, наприклад, якісь люди хочуть продати, купити монетки. Ось оця частина, це називається стрічка угод. Оця частина, стрічка угод. Тобто ви прямо вживу зараз от бачите, як люди роблять якісь трейди. Ось ця частина, це називається footprint. Footprint – це те, що вже от об'єми, які пройшли. Друзі, я цю платформу вивчав сам, мені їх ніхто не пояснював. Мені тільки пару тижнів пішло, щоб таку платформу вивчити. Тому що я вам хочу сказати на рахунок індикаторів. Тут платформу треба вивчати пару тижнів, хочете в принцип поняти за один стрім. Ну, сьогодні цього не буде, давайте ми краще пошукаємо якісь ситуації, які можна відторговувати і заробляти на них. Бо я дивлюся от зараз по біткоїну і чекаю на те, що Влад сказав. Якщо біткоін справді проб'є вниз під 19200, то я буду шукати шорта. Ну, мені треба, щоб він хоч 19200 вниз пробив. Щоб вже... Нехай пробуває. Заважати не будемо. Якщо чуть-чуть стартанув на тебе, ти, звісно, пробач, але от я просто по собі скажу, що на початку всі шукають легких шляхів. І от коли людина говорить про сигнали, про індикатори або сигнали, то це означає, що вона шукає легкий шлях. Легкий шлях краще в цій сфері не шукати, тому що ти за нього будеш дуже багато платити для того, щоб зрозуміти, що є тільки шлях тяжкий, і цей шлях, він того вартує в результаті, але тобі потрібно дуже багато потратити часу і ресурсів на те, щоб його опанувати. Нічого не скажу, не покажу, закинь бабос, дам безкоштовну інформацію, якої повно в неті. Можна я на це відповім? Слухай, ну не підходить, то йди, а так не бачиш безкоштовну інформацію, яку роздаємо. Зараз, от, наприклад, проаналізував весь ринок, ти для себе нічого не підняв, ну тоді, напевно, ти правий, не потрібен тобі такий стрім. Та ще, чуєш мене? Не чути? Чи ні? А? Ну, перше, відкрий YouTube канал, подивися, скільки ми уроків безкоштовно записуємо. Більшість цих індикаторів ми записали уроки, показували. Це раз. Друге, ну, а хто це такий, що ми тобі безкоштовно мали щось давати? Це, типа, бля, прийшов якийсь Texas Addo, який боїться навіть своє ім'я показати, і давайте я, бля, ну, мені все безкоштовно. Ну, і стрім, ми робили трейди, бо були цікаві торгові ситуації, ми відкривали по BNB прямо трейд вживу, я показував, об'єми бачили люди, на які я заходив, і все. А так, ну... Коротше, нехай такі додіки уходять, тому що якщо він не поважає нашої праці, то нахер він тут здався. Чому шорт, а не лонг? Алекс Аврамов настирно питає. Як розуміти? Ну, розуміти ти можеш, розуміючи логіку того, за ким зараз вигідніше піти маркетмейкеру. Тобто людині, яка з великими грошима і керує ринком. Якщо ти будеш розуміти, за якими точками на графіку стоять стопи лонгістів або шортистів, або де там ліквідації знаходяться, то ти будеш приблизно оцінювати, в яку сторону більша ймовірність, що піде ціна. Ти трошки дуже багато так, мені постарайся чуть простіше пояснити. Стараюсь попростіше. Хто зрозумів, друзі, поділіться зараз, хто зрозумів, що Влад мав зараз на увазі? Не мовчіть. Не мовчіть, якщо вам щось не зрозуміло, не мовчіть. Поставте одинички, якщо хочете, щоб я пояснив детально. Так. Давай я ще раз нагадаю по бітку, який наш план. Друзі, дивіться, який на зараз план по біточку, от нагадую вам.
По біточку ми чекаємо на ось цю ситуацію. Зараз біточок, прямо зараз, він вище вівапу і вище цієї похилої. Якщо біточок піджимає назад до цієї похилої і її пробиває, ми тоді можемо відкривати шорт, тому що для нас ось це буде пастка. От бач, так, давайте гроші робити. Ну що, бродяги? О, Олег, здоров. Та, 1. Я питав за біток, не розумію пояснення. Добре, давай тоді якраз і на питання Алекса поясню, і ті, хто одинички написали, от вам теж буде зрозуміліше. Заходимо на біткоін, забираємо ось от всі штучки і уявляємо, що от ми його бачимо не знаю, посюди. От уявіть, що ось цієї всієї правої частини її немає. А ти її сховаєш, щоб її не було. Та ні, так буде простіше. От заходять в шорт гравці ось тут, ставлять стопи, а всі ставлять стопи. Де вони ставлять? Їх вчили ставити стопи за локальну вершину. Тобто вони поставили стопи ось тут, ось ця локальна вершина 1, або ось тут, ось ця локальна вершина 2. Потім там їхні позиції пішли, тут там хтось закрився в прибуток в свої шорти, хтось навпаки заліз в лонги. І от відбувається ціновий рух, відбувається торгівля, і в цей момент маркетмейкер, чел з великими грошима, він вирішує, що пора забрати тих пасажирів, які в шортах сидять от з цього моменту. Для цього він рухає ціну вгору. Він її рухає і перше забирає стопи людей, які поставили їх тут, і другий момент він забирає стопи людей, які поставили їх ось тут. Тепер він забрав стопи і там, і може спокійно йти вниз, якщо хоче. А поясни, чого йому треба забрати стопи, поясни. Йому потрібно забрати стопи, бо саме таким чином він заробляє гроші. Тобто він собі купляє подешевше, він, наприклад, ось тут от набирається в цьому діапазоні, і отут він шортистів заставляє виходити і продає їм. От на різниці він і заробляє. А по складному це можна назвати рух ліквідності. Друзі, поставте 5, кому прояснилось. Як він її рухає, викупляє біток. Так, викупляє або навпаки продає біток. Тобто, от дивись на стакан. Ось те, що ти тут бачиш в біткоїні, наприклад, візьмемо праву частину, це фьючерси. Ти бачиш ось цю заявку на 300 біткоїнів, ось цю там на 600 разом, ось цю на 600, на 400. Це все маркетмейкер, це той, хто керує ринком. Якщо б його тут не було, то біткоін був би дуже волатильний і рухався би то вниз, то вгору, то вниз, то вгору. А він виконує дві функції. Перше, це він тримає ринок, друге, він рухає його в тому напрямку, в якому йому скажуть. 4,5. 4,5? Ну, Тарас, нічого, по чуть-чуть прийде. Якщо вже 4,5, то не 2. Мені здається, Тарас до нас на групу В записався. Якщо це той Тарас, то все нормально, поясню вже там і будеш краще розуміти. Так, прогноз на біток до кінця року. Юра, що скажеш? Дивись, давай перше знайдемо якісь торгові ситуації, ще які можна відторгувати, щоб ми людям пояснили, бо у нас стрім «Жива торгівля». Давай підсумуємо, що у нас зараз на торговому плані, і тоді я скажу прогноз по бітку, бо хочеться чуть ближче до суті. Дивись, ми з тобою проговорили по біточку, якщо він опускається, піджимає під похилу. Друзі, зараз що ми робимо? Ми підсумуємо торгові ситуації, які ми хочемо торгувати. Тому що зрозумійте, яка штука в трейдингу. Ваша задача не налітати прямо на графік і зразу відкривати трейди. Ваша задача дочекатися найкрутішої ситуації, яка, де ви точно зможете заробити. Я вам покажу приклад. Як минулого тижня я брав кластерний розворот по біточку. Влад його пам'ятає.
такий дуже класний. Я вам чисто покажу як приклад. Один трейд, і ви після нього це зрозумієте. Зараз, секунду, де це є. Uno момента. От зараз я вам покажу класний трейд по біточку минулого тижня, яка збрали. Зараз, Володимире, розкажемо, закінчимо Так. з цією частиною. Ні, почекайте, це є daily report, по трейду якраз. Була крута ситуація минулого тижня, це було приблизно середа чи який день, це було 28. І ми якраз з ком'юніті зі всіма брали ось оцей лонг по біточку. Тому що, сидячи, я сидів, дивився за біткоїном, і в один момент тут з'явилася яка штучка. Ціна впала, тут з'явилася велика заявка, ціна піджала заявку і пробила. І все, і більше ціна от єдиний раз тут відретестила цю заявку. Тобто ось у цьому невеличкому діапазоні проторгувалося декілька тисяч біткоїнів. Декілька тисяч біткоїнів – це приблизно там 50-70 мільйонів доларів, а це на споті. На споті це є великі гроші. І все. І подивіться, як тут ціна наскільки пішла далі. Тобто ми, якщо чесно, навіть доволі швидко закрилися, тому що ціна далі дала в 3 рази більше. І ризик тут був $100 початковий. Тому, якби ми зайшли, наприклад, десь тут, ми б не мали такого чіткого ризику, чіткої точки входу. Тому ми зараз що з вами хочемо зробити? Ми відшукуємо, от Влад зараз шукає ситуації, ми їх прописуємо, і ми далі з вами чекаємо, поки вони відпрацюються. І вони відпрацюються, ми зразу відкриваємо трейди. Так само ви повинні робити постійно кожен день. Тобто у вас план, ви прописуєте цей план і все, далі ви чекаєте на ці ситуації. Тоді у вас буде мінімум лишніх дій і побільше буде плюсових трейдів. Ірон, якщо не зрозуміло те, як ми пояснюємо тепер, що ми говоримо, я тобі раджу після стріму зайти на наш канал в списки відтворення, і ось тут є секція «Почни з цих уроків». От заходь на неї, і ось тут самі базові речі для того, щоб ти вже трошки розуміла ринок і більш комфортно себе почувала, могла аналізувати краще. Вони всі безкоштовні, тому для тебе це буде краще. Давай тоді підсумуємо, що ми конкретно би могли... Зайти на наш канал в списки відтворення. Давай тоді підсумовуємо. На рахунок навчання тут хтось задає. Дивіться, зараз... Так, Володимир Лещишин. Володимир і всі друзі, ми завтра починаємо групове навчання. Ми про нього детальніше розкажемо. Зараз ті з вас, які бажають навчитися, як правильно аналізувати, шукати класні торгові ситуації, заробляти на цьому. Ось тут є, я вам чат прямо надіслав, посилання, беріть зараз, заходьте, лишайте заявку, наша команда з вами зв'яжеться. Пам'ятайте, що тільки почнеться група, більше доступу не буде, тому краще зараз напишіть, бо завтра почнеться група після обіду і не буде інформації. І ті, хто купить, сьогодні купить, отримує безкоштовну консультацію з Владом. І друге посилання ось тут в описі зразу знизу. Йдемо далі. Давай, пане, підсумовуємо. Перший біточок. Влад. Підсумовування. Я не знаю, чи ти хочеш щось додати, але я по бітку вирішив, що він все-таки на шорт дивиться. Ще раз вертаючись до логіки, я вважаю, що ми забрали тих, хто мав стопи за локальними вершинами, і нам більш логічно піти вниз. Плюс при цьому по об'єму ми розуміємо, що маркетмейкер своєї цілі досягнув тут локальної. Ми досить далеко відірвалися від вівапа, мені це не подобається, якщо дивитися в лонг, а от в шорт якраз. Тоді дивіться, друзі, у нас перший інструмент зараз на листочку, це є біточок, він зараз у нас на шорт. Ще раз, чому на шорт? Бачите ось оці вершинки? Ось оці вершинки. За кожною з цих вершинок стояло багато стоп-лосів, відкладених ордерів. І коли ціна зробила ось оцей імпульс, стоп-лоси людей, які мали угоди на падіння, нагадую, коли у вас відкрита шортова продажа, це угода, коли ви заробляєте на падінні. Вона називається short sell.
Ну, все з англійської в трейдингу. Я на твоєму екрані так то малюю. Включи назад біткоін. Пробач, давай. І це називається шортові продажі. І, наприклад, от представте, ви відкрили ось тут угоду, щоб заробити на падінні. Коли ви ставите стоп-лосс ось тут, ваш стоп-лосс, от, наприклад, ви відкрили шортову продажу, щоб закрити цю угоду по стоп-лоссу, ви повинні назад відкупити свої монетки. Buyback. Так працює цей цикл. Тобто, коли ви купляєте, ви заробляєте на рості, це називається long buy, ви купляєте монетку і далі ви її продаєте, а на фьючерсах це контракти. А коли ми працюємо з шортами, тобто ми відкриваємо шорт на продажу, щоб його перекрити, потрібно відкупити назад. І тому ось отут стоп-лоси шортистів – це є відкуп назад. Тобто тут їхні стоп-лоси відкупляють ціну і її тягнуть наверх. Якщо після такого йде прямо реакція на низ, це означає, що це є пастка. І після пастки дуже класно заходити на шорт. Ну ми чекаємо, бо те, що я сказав, чого ми зараз до сих пір, я особисто, наприклад, не відкрив трейду. Бо по 19.30 біточок, 19300, був проторгований величезний об'єм декілька днів тому. І цей об'єм до сих пір ще не до кінця показав свій напрямок. На рахунок цього об'єму, ось тут ми показували, бачите? Ось оцей об'єм. Це дуже великий об'єм, і нам потрібно, щоб ця пастка закрилася, тоді ми зможемо відкрити трейд. Це перший момент. Я від себе ще чого чекаю. У мене, в принципі, ситуація більш-менш готові по моєму торговому алгоритму. Але я чекаю, поки з'явиться якийсь гравець в стакані, який буде підставляти заявки і своїми заявками душити ринок, намагатись задавити монетку, щоб вона пішла вниз. Він буде жирати всі заявки, які є у нас лімітні, і за рахунок цього ми зможемо политися. І наша справа, як професійних трейдерів, не в тому, щоб вгадати, куди піде ціна, а в тому, щоб зрозуміти логіку маркетмейкера і разом з ним сісти в один потяг. І за допомогою саме ось таких терміналів, де видно заявки, де видно маркет-ордери, які виконуються, ми можемо зрозуміти, коли він з'являється, побачити його і впевнено взяти білет в одну сторону. Заціни трон. По трону найцікавіша ситуація, він прям під вілапом зараз. Трон Фьюч 3Х. Він слабенько ходить. Я знаю, що він слабенько ходить. А що то він тебе такий уривчастий? Ти на якій біржі дивишся? TRX Perp? Давай спробуємо TRX і USDT Perp. Ну ладно, давай сфотки. Ну, бо він тебе якийсь такий бідолашний. Та ні, ще не підійшов до похилої нормально. Бачиш, як назву? Минулого разу ми тільки починали стрім і зразу був трейд. А сьогодні ми з тобою вже скільки з людьми сидимо і ще нічого. Головне терпіння. Трейдинг – це як рибалка. Не треба хапати рибу, коли вона до тебе ще не підпливла. Потрібно дочекатись і тільки тоді підсікати. Так. EOS. Я дивлюся по своєму листку. Давай відповім на питання. Командир в ХУ Артема більше не буде? Ні, не буде. Олександр Марцинкович. Від чого залежить, розбирається крупна заявка чи проб'ється? Ну, наприклад, декілька секунд тому по біткоїну стояла велика заявка, я думав, що від неї щось буде цікаве, а насправді взагалі нічого не було. От я якраз скидав наш канал. Бачите, 1000 біткоїнів стояло пару хвилин тому, її зняли. Тобто це називається спуфінг, це через те, що крипта не регулюється, деякі учасники можуть таку штуку робити. І
На акціях за таке посадили би в тюрму вже. Так, на акціях за таке посадили тюрму. Тому цей спуфінг є. Що ми використовуємо особисто ми з командою для того, щоб таке мінімізувати? Перше, ми використовуємо спеціальні сервіси, які допомагають нам побачити, чи заявки вже довго стоять. Наприклад, є така штучка, називається Heatmap. Це навіть так, heatmap, якщо дослівно перекласти, це карта прогріву, але воно трошки. Теплова карта? Так, теплова карта, тепловізор. Краще назвати це тепловізор. Тобто ті заявки, які довго стоять і в яких об'єм не змінюється, вони частіше є справжніми. Ті заявки, які тільки додаються, віднімаються, вони зазвичай є спуфери, і вони нічого не варті. То все. Є перспектива в Луни піднятися. Ага, Паша, дякую. Луни. А я люблю це питання. Я сам на ній пару сотень віддав, я люблю це питання. Її ж немає ніде графіків, де вона повністю йде. Від самого початку, коли вона ще на 120 була. Не на Binance точно. Може на Кракені? Що, пане, ні, такий біточок, якщо він зараз дасть імпульс наверх, це означає, що цей об'єм по 19300 таки він спрацює. Якщо це так піде, тоді будемо на відкатах шукати лонги. Ну, дивись тоді лонги, а я поки що на своїх шортах. Я їх буду чекати. Та ні, поки лонги я не можу, бо нема виносного нормального об'єму, розумієш? В чому парадокс ситуації? Друзі, в чому парадокс зараз ситуація? Що по біткоїну, якщо ви замітили, ми зараз до сих пір, ось оцей діапазон великий, ми його до сих пір мурижимо. Бачите, ось оцей великий діапазон. Тобто це ми зараз в якомусь великому діапазоні, де хтось набирає великий об'єм. Що я маю на увазі? Великі гравці працюють по-іншому, чим ми, звичайні трейдера. Ми з вами дуже малі, і ми можемо в будь-який момент відкрити нашу угоду. В будь-який момент. Тобто, все, що там до 100 біткоїнів, ви можете отако прямо зараз купити, навіть ніхто цього не замітить. Ну, коли ви працюєте як великий фонд, і у вас там сотні мільйонів доларів, побудувати позицію на біткоїні на сотні мільйонів доларів, потрібен час і потрібно, щоб хтось вам продав ті монетки. Ну, хто вам просто так, наприклад, ось тут продасть там 50 мільйонів? Продадуть ті, в кого ви виб'єте по стопу. Тому доволі часто великі гравці роблять ось такі маніпуляції, щоб набрати собі якийсь великий об'єм. І я бачу, що ми вже буквально цілий місяць в цьому діапазоні. І зараз по-любому має піти вихід в якусь сторону. І після цього виходу зазвичай може бути навіть якийсь середньосрочний тренд на пару тижнів в якусь сторону. Тому дивимося, бо з якого... Ну, Влад, ти... Ось пишеш, що зараз засідання по ФРС. Я в списку новин не знайшов. Ти в курсі? Та має сьогодні бути позачергове. То все Там мав хтось говорити, я пам'ятаю, але мені здається, це в обід було. На відкритті Америки. Засідання, це вся штука, воно то важна, але якщо крупняк нас збирав позу, вони підуть. Тут по біткоїну ми швидше було би логічно забрати ось ці стопи, які є за цією вершиною, і після цього вже тільки підходити і піджиматись до трендової. Зараз подивимося. Будемо дивитися. Тому що його вгору відтягують, отут, поки ми проторговувались на трендові, зайшли шортисти, зараз їх лякають, хочуть забрати стопи, які вони тут поставили на 19500, і тоді вже можна шортити. Падіння бітка пов'язане з війною? Взагалі не пов'язано. Насправді, в світовій економіці, якби не було росту цін на нафту, взагалі було б байдуже на цю війну. Це я вам кажу при тому, що я кацапів ненавиджу просто. І я це не кажу, тому що я поважаю нашу країну і кажу це, хочу бути об'єктивним. Основна причина падіння біткоїна – це є те, що ФРС почали піднімати відсоткову ставку. Є така штука, яка називається грошово-кредитний цикл.
І, на жаль, більшість криптунів, які там записували обзори, казали біточок по 200 тисяч, вони його не знали. І в листопаді, якщо ви подивитеся всі активи, акції, крипта, ринок нерухомості в США, в Канаді, от в всіх країнах тих, де почали піднімати відсоткові ставки, воно зараз почало сильно падати. Чому? Тому що так працює кредитно-грошовий цикл. Детальніше я можу записати відео, якщо вам було би цікаво, я можу записати відео окремо на YouTube і там через пару тиждень-два можемо його опублікувати. Олександр, хлопці, ви круті, дякуємо за вашу роботу. Олександр, дякуємо. Дякуємо за... Раді старатись. Раді старатись. По Аді глянув, Стас, на лонг похилою, чесно, не побачив. Ну, у мене око натреноване більше шорти бачите. А на шорт, ну, хороша ситуація, мені подобається. От на Аді ситуація дуже схожа те, що ми бачили на Ape. От те, що я збираюся відторгувати. Теж є об'єми зверху, теж похило непогано виглядає. По Луні, все-таки відповім на питання. От ті, хто в крипті недовго, вони не знають, але ця монетка раніше була в топ-10 криптовалют. Вона коштувала по 100, ну, по 100 доларів, по суті. Ну, середня так, біля сотки. Так, хороша в неї була ціна. І потім в один момент вона зіскамилась. Її автор, навіть при тому, що проект був серйозний, бо там була крута команда програмістів, і вони там весь час щось розробляли, автор вирішив, що йому цього досить, можна просто виводити гроші і полетіти в якісь офшори, і він злив проект. Злив проект, і проект впав до... Скільки вона зараз торгується? Ну, 3 цента. 0,3. Так. Ну, коротше, після коми дуже багато цифрів. Коротше, вона нічого не варта. І от в момент, коли вона падала, десь ось тут, в цей день, люди вже бачили і дивились, ого, вона впала, да вона ж зараз має відкатитись, вона ж має відрости. І багато хто, і там блогери всі трубіли, купляйте Луну, вона ж зараз відросте назад. Вони заходили там в районі всього, що було менше 50 доларів. Тобто ось тут. Що зараз з їхніми грошима? Ну, порахуйте самі. Якщо раніше ти купляв монетку за 50 доларів, а тепер вона коштує 0,0003 долара, то скільки у тебе залишилось зараз? Коротше, менше цента. Тому шанси, що вона відросте, я тобі чесно скажу, абсолютно ніяких. Якщо ти на ній втратив гроші так же, як і я, то просто з цим змирись, заробиш їх десь інше, весь час заробляти гроші неможливо. Ну, а сенсу її рости. І там, розумієте, тих монеток дуже багато надрукували. Так, друзі, дивіться, що ми зараз робимо з вами? Ми зараз з вами чекаємо на ось це підтвердження по біткоїну. Те, що я вам казав, по ось цій ціні 19300, від якої зараз біточок відбився, там проторгувався великий об'єм. Якщо ось тут буде простріл і імпульс, на відкаті треба буде брати лонги. Тобто це буде сигнал того, що, що скоріш за все, цей об'єм був на ріст. Тому що нам потрібно, щоб великий гравець себе показав, яку вони сторону. Оце саме складніше в трейдингу. Треба розуміти напрямок. Коли розуміти напрямок, дуже легко починати торгувати. Тому що коли у вас є чіткий напрямок, ви просто берете, шукаєте якусь ситуацію, якісь пробиття похилої, виніс, якесь місце, де намахали когось, і все, і ви тоді торгуєте. А коли напрямок, так як от зараз по біточку ми всередині діапазону, ну от скажу чесно, отаке от місце це не є саме крутіше для якихось класних трейдів. Так, йдемо. Я поки що намагаюся поглянути на ринок під іншим кутом, подивитися якісь лонги. Але навіть якщо зараз біток вгору піде, то мені не подобається ідея заходити в лонги, бо він досить далеко від свого вівапа. Для тих, хто не розуміє, вівап – це от середній об'єм, який був проторгований на монеті. І великі гравці користуються цим індикатором, і часто ціна ходить якраз біля нього.
Особливо, коли на Вівапі є великі заявки, я вам покажу декілька трейдів зараз зі статистики. Коли ціна прямо на Вівапі, і там великий об'єм появляється в книзі заявок, це просто, ну, крутіша тема. Це дуже крутіша тема. Так. Коментар підтримку ефіру. Дякую за вашу роботу. Лайк поставив. Було б цікаво. Так. Дякую, філософія. Уже вдруге тебе бачу на стрімі. Радий, що приходиш. Ну-ка. Так. Богдан питає, якщо є вільних 500 баксів, чи є сенс записуватись на навчання, якщо ти щось торгувати? Питання в твоїй мотивації. Наскільки серйозно ти ставишся до трейдингу? Якщо ти готовий зараз інвестувати в цей час і зусилля, і потім ще відторговувати по тому торговому алгоритму, який ти на навчанні отримаєш, пару місяців, 2-3 місяці, там по годину-дві в день, то, звісно, записуйся, тому що тоді ти легко ці 500 баксів згодом відіб'єш. А якщо для тебе це таке, ну, блін, класно було би, якщо б я це вмів, і я тобі зразу скажу, я дуже сильно буду грузити домашніми завданнями тих, хто буде приходити на групове навчання. Я буду їх грузити на самих уроках для того, щоб у них розвивалось розуміння ринку, і вони його краще торгували. Якщо у тебе слабка мотивація, щоб цьому навчитись, то не варто. Тоді просто гроші потратиш. Я тобі чесно скажу. Але якщо ти готовий зараз витрачати час і вчитись, то приходь з радістю, це буде корисний навик для тебе. Можна я ще добавлю? Звісно. Богдан, питання стоїть від твоїх задач. Почекай, ти якраз опис показуєш. Давай на щось, ну, давай я просто стаканчик бітка відкрию, покажу тобі. Все залежить від твоїх довгострокових задач. От якраз графік, нехай буде ось це стайгера. Якщо ти хочеш серйозно цим зайнятися і вивчити, і щоб в тебе не було того болі, тих зливів, які в нас були, тих помилок дурних, втрат через взагалі незнання якоїсь бази, то ми тобі дуже допоможемо. Ми тобі настільки скоротимо шлях, що ти просто, ти офігієш. Якби в тебе були б мої мозги, ти б офігів, наскільки це скоротить твій шлях. Бо я працював в Форекс-брокері біля року, я працював ще в одній компанії колись давно, в TradingView вже веду 5-й рік. Тобто ми взагалі починали з того самого нуля, з Форекса, де не було ні книги заявок, ні нічого. Я пам'ятаю, коли я перший раз відкрив стакан, почав побачити, ого, то можна відкрити трейд від якогось великого об'єму. Це для мене було як зміна парадигми. І пройти це все, коли тобі хтось покаже, воно тобі зекономить багато часу, багато грошей і в перспективі, якщо ти серйозно до цього будеш ставитися, ти почнеш заробляти. Ну, якщо в тебе немає цілі вивчити трейдинг, то воно тобі нахер не нужно. Тому, якщо серйозно, ми тобі поможемо. Якщо ти просто так, то краще не трать, піди краще по кабак, в кумпель, купи доброго пива і це собі посиди нормально. Так, давай. На початку, до речі, хтось писав був, за півроку самонавчання злив доларів 300, стопи не ставив, оскільки на перший погляд здавалось, ніби мене спеціально збривали. Ну, тебе збривали. Після знайомства з Дом стало зрозуміліше, чому так відбувається. От бачиш, самонавчання, коротше, завжди на початку кар'єри, от є варіант, робити самому, коли велосипед, збирати його, чи отримати інструкцію, як його зібрати і зробити це безболісно, легко і швидко. От тому або самонавчання, і тоді ти платиш своїм часом і своїми грошима, або це навчання в когось іншого, і тоді ти платиш просто грошима і меншою кількістю часу, і починаєш отримувати прибуток від цього швидше. І багато хто приходить самонавчається, вони до кінця не доходять. А багато хто ще й лудоманію ловить і зливає гроші. Всі ми починали з того, що зливали депозит, і тоді вже думали по-іншому. Ти мене розумієш. Дивіться, друзі, хочу вам сказати, що
Завтра ми розпочинаємо групу, де цілий місяць будемо вчити показувати всі торгові системи, які ми використовуємо, як ми відкриваємо трейди, як ми аналізуємо, які ми ризики ставимо і тому подібне. Також там будуть живі торгівлі, тому що складність живої торгівлі в тому, що коли є торгові ситуації, ми їх відкриваємо, коли немає торгових ситуацій, то може бути так, що ми просто сидимо і взагалі нічого не відторговуємо. Тобто, от так як приклад минулого тижня по біточку, те, що я брав відбиття від сайзу, інші приклади вам, деякі інші трейди покажу. Тобто, насправді, от трейдинг, от Влад сказав круту штуку, це як рибалка. От минулого тижня, я пригадую, це був живий стрім на англомовний. Це от під час того живого стріму, то ми спочатку перед стрімом взяли біточок, і прямо на живому стрімі ми взяли відбиття від ефірки, тому що хтось на ефірці продав кластерний розворот. От. Кластерний розворот, 12 тисяч пробили, і ефірка дала 1,5% вниз. Коли був сигнал в зворотню сторону, ми взяли її і закрили. І все. Тому, що я вам скажу, записуючись на навчання, ви побачите оці всі підходи, ви побачите, як ми відкриваємо наші успіхи, наші провали, які індикатори використовувати. Якщо ви хочете... нічого собі, зеленки. А ти думав? Наступна група, Богдан, наступна група буде завтра починається. Дивіться, завтра починається наступна група. Багато хто з вас задає собі питання, типу, воно коштує грошей. Звісно, воно коштує грошей, тому що в команді працюють люди, які створюють для вас класний контент, продукт, і воно не може бути безкоштовним. На рахунок того, що ви получите, ви точно получите, друзі. От зараз Влад вам покаже трейди сьогоднішні, прямо сьогоднішні по Луні. Ви, коли це, розумієте, ви ось цю штуку, ви... Це ще не сьогоднішній? Я зараз екран приховаю, я підключ новий добавлю. Возьми, давай я візьму в цей час щось інше покажу. Зрозумійте, що це буде повністю практичне навчання. Це не то, що я просто знаю деяких блогерів з України, які там, розказують про NFT. Нахуй вам ті NFT здалися? Ви на них не заробите. Вам потрібно реальні практичні приклади. Я іноді матюкаюся, але це через те, що я веду англомовний ще канал, і там я матюків на англійській не знаю, тому компенсовую. Тому дивіться, внизу під відео є ось оце запрошення на групове навчання. Лишіть заявку, прямо зараз лишіть заявку. Тому що, чому прямо зараз? Бо навчання стартує завтра, і коли почнеться група, ми більше людей додавати не будемо. Тобто тільки починається стрім нової групи, більше людей додавати не будемо. Щоб дізнатися от зараз всі умови, бонуси, це прямо нажимайте. Влад зараз вам покаже приклади трейдів, які він робив. Я так само хочу поділитися з вами приклади трейдів за минулий тиждень, які я робив. І покажу вам декілька класних, і покажу вам навіть, от зараз я вам покажу лосяру свою побіточку. Тобто, в трейдинг це не то, що ви кожен раз прям будете завжди в плюсі. Будуть мінусові ситуації, але у вас має бути яка штука? Коли ваш плюс має бути завжди в рази більший, ніж ваш мінус. І все. Тоді ви будете заробляти. От навіть було по біточку, от яка ситуація? По моїй системі, яку я особисто торгую, тому що ми з Владом все рівно, ми хоч в одній команді працюємо, але в нас підходи дещо різні, тому що ми різні люди, і так буде в кожного. І, наприклад, в мене є одна торгова стратегія, це називається фейкове пробиття великого об'єму. Це коли є якийсь великий об'єм, його пробивають, і ціна замість того, щоб продовжувати рух, навпаки, стає вище об'єму і йде протилежну сторону. І ось оце, що було по біточку. Тобто, бачите, що відбулося? Величезний прям об'єм, потім його взяли, перебили вниз, знову величезний об'єм, знову величезний об'єм. І я думав, що тут ми звідси підемо наверх. Але не сталося. Але це не є кінець життя мого чи тому подібне, тому що, наприклад, от по біточку перед тим я взяв 3 рази більше.
І то, якби я об'єм чуть би не підняв, то було б ще краще. Тобто по ефірці так само був величезний об'єм в книзі заявок, від якого ми торгували. Ось ці всі підходи ми з вами будемо ділитися і показувати їх. Давай, пане Влад, показуй свої трейди, які ти робив. Давай швиденько прийдемось, потім я перепідключусь, поки Мгм. ти будеш своє показувати, і покажу те, як я сьогодні відторгував. Трейд по луні, гордість мого минулого місяця, прям дуже класно зайшов, дуже класно взяв. Відходимо на 5-хвилинку. От що я взагалі тут бачив? Я бачив в моменті, напевно, давайте навіть на годинку відійдемо. В моменті я бачив ось цю трендову. І ось тут на кожному падінні з'являвся покупець. Тут був класний об'єм. От бачите, він збільшується. Ось тут він класний був об'єм. З'являвся покупець кожного разу. Ось тут, ось тут. І в моменті, коли я вже бачу, що по моєму торговому плану усе сходиться, і це сигнал для того, щоб входити, я зайшов, забрав свій малесенький імпульс. Ну, бачите, я не дотягнув до кінця, там можна було і навіть більше забрати, але я забрав 10% руху ціни. Як на мене, теж непоганий результат. Ну, те саме, Особливо. що в мене по бітку. Тебе ще можна два рази більше було витягувати, 4 навіть. Та напевно, ну знаєш, я тоді в мінусі ще сидів. Цей трейд рахує мені весь місяць перекрив. Тому я і говорю, що трейдинг це як рибалка. Якщо ти от торгуєш таку ситуацію, ну навіть один раз в тиждень, ну все, у тебе життя склалося прекрасно. Тобі не потрібно навіть більше нічого робити. Проходимо далі, що ще тут прикольного є. Усі трейди у мене будуть виглядати однаково. Ось тут є алго, по ньому була ось ця трендова, те ж саме нахилялося, теж ми бачили, що продавець з'являється, локальні вступи ми там були, забрали до цього. От зайшов на пробиті трендові, забрав свій імпульс, ось тут посидів, бачив, що далі не йде, вийшов, закрив плюс. Плюс 50 баксів. Це вже ближче до кінця тижня. Я ділився цією угодою в ком'юніті, там хто хотів, той зайшов. Я понизив ризики максимально, тому що хотів закрити місяць в плюс. Попередній місяць я закрив плюс 15%. Ну, тут бачимо, пішло падіння, теж це було пробиття трендової, ось тут. Зайшов на відбиття, тому що тут уже бачив гравця, який буде це давити, що ми вверх не підемо. І воно поїхало вниз. Ethereum Classic. Пробиття трендової. Це трендова виглядає трошки інакше від інших, тому що тут ми бачимо проторговку, ми бачимо базу, яка сформувалась. Тут ніби у нас є якісь зелені свічки, але ми бачимо, що реакції від них ніякої немає. Тобто маркетмейкер, він не в силах втримати далі монету, і він її відпускає в падіння, падає раз, падає другий раз. Тут я закриваю, ще чуть не дотягую, але мені і так нормально. На хліб з маслом буде. Друзі, хто вважає, що це хто я торгую в одні плюси, ви помиляєтесь, я торгую в мінуси теж. Тобто у хорошому трейдеру важливо не тільки плюсові угоди мати, а й мінусові. От бачите, тут червоне, воно всюди є. Але завдяки правильному ризик-менеджменту, завдяки правильній психології, завдяки правильному торговому алгоритму вдається нівелювати всі мінуси і все одно закривати місяць плюс. Найбільша складність для мене в тому, що треба весь час підвищувати об'єми. Моя ціль на найближчі 4 місяці дійти до робочого об'єму в 100 тисяч доларів. Тобто одну угоду відкриваю, 100 тисяч доларів неї засовую. І так я зможу заробляти по пару тисяч за трейд. А поки що у мене торговий об'єм всього лише 20 тисяч доларів. Тому всі ми тут ростемо. Я не говорю, що я ідеальний трейдер, але повірте мені, я знаю дуже багато. Я дуже багато інвестував свого часу, знань, сил в те, щоб цей ринок розуміти. Я і вас цьому готовий навчити, тому приходьте на навчання, воно у нас буде вже завтра. О 7 вечора буде перший урок про те, хто як рухає ринком.
щоб ви саме розуміли маркетмейкера, розуміли логіку, а логіка це от сама база, це найважливіше. Які б ви торгові алгоритми не використовували, які б ви паттерни не бачили, там чашка з ручкою, голова, плечі, подвійне дно і все інше, це все не має значення, якщо ви не враховуєте логіку. Якщо у вас є логіка, і ви класно розумієте, що робить маркетмейкер, за ким він хоче сходити, то ви будете праві в більшості випадків. Давай я ще коротенько Давай ти відповім на покажеш питання. тоді зараз свої трейди. Я зараз ще переключу API, покажу свій сьогоднішній, і потім розкажемо трошки більше про програмку. Паралельно я ще перевіряю графіки, дивлюсь, якщо ціна підійде до трендової, то ми обов'язково візьмемо трейд, відкриємо його і будемо ще в шорті сидіти. Давай, пане, я відповідаю на питання. Так, дивіться. Ростислав Мельник, справді крутий стрім, тільки як це запам'ятати. Ростислав, подивіться декілька разів. Бачите, я навіть веду стрім, завжди маю при собі блокнотик, якісь ідеї завжди записую. Дуже важливо. Плюс до того є багато безкоштовних уроків на YouTube-каналі, дивіться, все для вас. Богдан, просто хочу трішки ще назбирати і вже наступну групу після цієї. Ну, якщо сказати чесно, якщо ти вже рішився і ти розумієш, що воно тобі допоможе, сенсу відтягувати немає, тому що ти трошки назбирати, при тому ти сам будеш торгувати і зливати. Тобто за цей місяць ти злиєш там половину свого депозиту, а ти міг би ці гроші вкласти в своє навчання, отримати навик і тоді вже почати торгувати правильно. Вибирати тобі, але я би, виходячи з свого досвіду, я б зараз би починав без навчання. Городоцький, скажіть, я в даний час працюю на роботі і буду мати можливість вчитись тільки вечорами, чи не буде проблем з навчанням. Навчання все буде в записі, тобто коли тобі буде зручно, ти зможеш його подивитися. Наступне в нас в команді є саппорт Томас, який буде тобі допомагати з різними задачами, коли буде час. Томас доволі часто навіть на вихідних відписує, там по суботам. Тому проблем взагалі немає. Якщо в тебе якісь, наприклад, виникнуть питання, і ти хочеш, щоб їх під час стріму проговорили, ти можеш просто в групі їх написати і сказати там: друзі, от віддайте відповідь мені на такі-то питання. Тому все буде окей. Які платформи в нас працюють в Україні? Не на, а в. Є тільки на Московії, і в Україні. Потрібно платити за ці платформи, які внесок для початку потрібно. Олександр, ти маєш на увазі платформи для скальпінгу, де ти бачиш книги заявок? Якщо так, то ще перед початком цього стріму, я додав безкоштовна платформа, отут в описі під відео, є безкоштовна платформа для скальпінгу по стакану. Це є чисто українська розробка, вона називається ATAS. Для всіх, хто скачає по цій посиланні, криптоліцензія безкоштовна. Тобто криптоліцензія, вони казали, що вони в ближайші місяці взагалі не планують її переводити в платну версію. Так, біточок 19500. Тут зараз наші думки з Владом чуть-чуть відрізняються, тому що Влад, він настроєний ще на падіння. Ну, я дивлюся, от ви зараз будете бачити приклад того, як дві людини, торгуючи похожі ситуації, можуть мати чуть-чуть різні точки зору. Тобто Владова точка зору була, що біточок при поверненні до похилої може зробити пробиття вниз. Моя точка зору зараз яка? По біткоїну, якщо біткоін продовжить рух і закріпиться вище чуть-чуть, то на відкатах треба буде брати лонги, бо дуже великий об'єм зайшов по 19300, і цей великий об'єм міг бути якраз, крупняк міг якраз себе показувати, що він іде на ріст. На жаль, ось тут був ретест цього об'єму, бачите, якраз 19300, прям рівно 19300, якщо ви замітили, ось тут. Ну, ми тут не відкривали трейд, бо, якщо казати чесно, крім великого об'єму, взагалі не було підтверджень більше ніяких. Тобто, плюс до того, той об'єм розколбасили дві сторони. Тому ми зараз чекаємо і будемо дивитися, що буде далі. Плюс до того на ф'ючерсному ринку, бачите, ось тут 1900 біточків, що принтанули. Будемо дивитися, як на них піде реакція. Якщо вернуться і від них якраз буде реально піджаття до похилої, то будемо брати те, що Влад сказав.
Давайте, пане, показуйте далі. Мені, в принципі, вже подобається те, що біткоін зробив. Він тут забрав стопи ще раз локальні, які були, які ось тут поставили. Угу. Ось це видно по об'єму на фьючерсах. Я думаю, зараз кинути 1/3 уже на розворот. В очікуванні розвороту. Юрик, у нас скільки людей в вашій команді? Може пару слів про них розказати. Друзі, скоро ми на нашому сайті про всю нашу команду напишемо, тому скоро ви дізнаєтеся про всю нашу любу команду. Ну, ті, хто прям в команді. Ну, це 9 людей в команді зараз. Тому, друзі, 9 людей старається і працює на те, щоб ви отримали якісний контент, який буде вам допомагати заробляти. Ми працюємо над тим, що от це є наш сайт, основний англомовний BikoTrading. Тут про нас буде, про нас тут скоро ми додамо про цілу команду всю інформацію. Так. Городоцькому ще трошки хочу додати про відповідь на його запитання. Дивись, спеціально, тому що у всіх є основна робота. В основному люди з роботою приходять на наше навчання. Ми зробили навчання по вечорах. Воно буде проходити вівторок-четвер о 19:00, тобто тоді, коли вже робота закінчилась, тоді, коли вже все вдома, тоді, коли тобі вже комфортно. Буде всього 8 уроків, зараз, до речі, програму покажемо. І у тебе буде перерва між уроками десь від 2 або 3 дні, залежно від в який день все буде. І ти зможеш виконувати в цей час домашні завдання. Домашнє завдання у тебе по часу, в залежності від твого таланту, буде займати від 40 хвилин до 2 годин. Самі уроки будуть продовжуватись годину. Якщо у когось буде питання, ми це все будемо розбирати, то 1,5. Давай зразу програму покажемо. Давай, покажи програму. Перед програмою я зараз їм покажу. Якщо у тебе лонги якісь є, ти хочеш відкривати, то, звісно, ні, ти розказуй. Та ні, я так далеко від VWAP не відкриваю, хіба якби дуже великий об'єм був проторгований. Дивіться, друзі, зараз ось тут по біточку, ось цей об'єм проторгований, бачите, 1900, ось оцей. І тут от є 400, якраз прямо на цьому рівні. Давайте рівень поставимо, щоб його було видно. Зараз поставимо рівень. Чому ось такий об'єм дуже важливий? Тому що доволі часто після такого об'єму може бути якийсь рух. Якщо б тут би появилася ще велика заявка, наприклад, під ціною велика заявка, отак як тут 800, пробиття цієї заявки було б для нас кластерним розворотом, і воно б якраз могло б почати те, що Влад сказав, ось таке падіння. Тому зараз за бітком дуже важливо дивитися, тому що цей проторгований об'єм, він зараз по-любому має якось відпрацюватись. Тобто, якщо це шорт, треба ще якась заявка, наприклад, лонгова, яку проб'ють низ. Тоді це буде класний шорт. Тільки в тому випадку. Біточок летить. Ну, таки так, біточок летить. Біточок летить? Ну, так, в принципі, так. Біточок летить, тому що я тобі казав, що цей об'єм, що по 19300, він там є, і він мене... У мене буквально було десь 3 ситуації попереднього місяця, коли от я не вигадував з прогнозом, але я чітко розумів, що це сетап на шорт, що він там має бути. І я десь 2 години дивився спочатку, як біток росте, потім як монетка проторговується там десь в зоні, підходить до трендової, тільки потім відкривав і все одно реалізовував ту ідею, яку нам малював від самого початку. Тому, знову ж таки, рибалка, чекаєш просто, поки ситуація дійде до твого рівня. Ну, от дивіться, і мені, і Юрі не подобається брати лонг зараз, тому що ми дуже далеко від VWAP по бітку і багатьом альтам теж. Тобто, по суті, пропустили більшість руху. Коли стрім уже почався, то і входити в якісь лонги теж було пізно. Там уже було багато пробиття. Ну і зараз логічніше
буде не застрибувати в той поїзд, який вже рушив, а чекати новий, поки він приїде, і поїхати в шорт на дно. Ну а поки ми чекаємо, розкажу швидко в двох словах, як взагалі навчання проходить. Буде всього 8 занять. Завтра ми вже будемо розбирати на прикладі от покерного столу, хто як думає, хто що робить, як рухається ринок, кого в ньому як забирають, і ви станете розуміти для себе, по яким законам ціна йде вгору або вниз. Це вже дуже круто вас прокачає, навіть перше заняття. На другому ми вже будемо говорити про технічний та фундаментальний аналіз. Ви зрозумієте, що працює, які індикатори використовувати варто, які не варто, як тренувати око для того, щоб бачити торгові ситуації, яким має бути торговий алгоритм, які новини впливають на ринок і як вони впливають. Я проводив статистику, всі новини від 2021 року я записував, аналізував ціну біткоїна, як вона поводила себе в моменті, і зібрав статистику, під час якої новини, як ціна рухається, і це можна використовувати. І я поділюся цією статистикою. Заняття третє – це буде про рівні і похили. Це те, що ми малюємо весь час на графіках, які рівні і похилі важливіші, у яких випадках більш імовірно, що ситуація відпрацює, що буде якась реакція на рівень або похилу, як їх правильно будувати, цьому теж будемо вчитися. Ну і топ-4 типи рівня теж класно. Об'єми, тренди, тобто об'єми і тренди. Як правильно по об'ємах читати напрямок руху ціни? Як розуміти, є горизонтальні об'єми, а є ще вертикальні об'єми. Я думаю, це Юра зараз може на своєму показати. І я їх просто на око розумію, де вони знаходяться. Як їх використовувати в своєму аналізі? Як розуміти, де є зони накопичення? Як розуміти, де ціна зупиниться? Як розуміти, де ціна відскочить? Як розуміти, куди ціна дійде? Пане, В п'ятому чуєш? занятті... Так. Друзі, от програма. Сорі, мене понесло чуть-чуть. Так, тебе понесло. Та я просто бачу, люди відвалюються. Дивіться, програма велика, наповнена, багато буде роботи. Повірте, за ті гроші, які ви платите, воно навіть воно не то, що дорівнює, ви получите набагато більше, чим ви заплатите. Тому, друзі, зараз у вас є вибір проінвестувати в себе, уникнути помилок більшості людей, почати заробляти. Якщо ви хочете зробити з трейдингу серйозний бізнес, welcome, ми залюбки вам допоможемо. Ми в цій сфері вже багато років. Ми поможемо вам уникнути більшості помилок, поможемо побудувати стратегію, ми поможемо вам багато чого зробити. Пам'ятайте, що це так, як в спорті, ми не зможемо за вас це зробити. Типу, ви приходите на тренування там в зал, ми не будемо за вас штангу тягнути, ми не будемо за вас присідати, але ми вам все поможемо, щоб ви не нашкодили собі і навпаки від цього багато заробили. Якщо ви серйозно до цього підступаєте, то залюбки приходьте. Ну, якщо ви, типу, там очікуєте, що ви от вже прям за один день станете, я не знаю, там, от як ті бінарні опціонщики, машину купите, хату, ну, насправді такого не буде. Не хочу я. Нам не потрібні люди з завишеними очікуваннями. Нам потрібні люди, які до цього свідомо підходять. І розуміють, що трейдинг – це як професія, і її потрібно вивчати. Ну, ви ж як люди йдуть вчитися на лікаря, це ж нормально повчитися якийсь період часу, і потім піти на практику, і потім уже з цього почати заробляти. Так само стати юристом, повчитися, практика, і потім вже мати свою юридичну практику. Це адекватно. Ну, і так само воно йде в трейдингу. Вам потрібно вивчити оці всі індикатори, що ви бачите, оцей стакан, футпринт, формація. І тоді воно буде у вас зовсім набагато крутіше йти. Тому зараз ми для вас зробили перше. Ті, хто залишить сьогодні заявку і куплять впродовж 24 годин, ви отримаєте безкоштовну консультацію з Владом. Він вам покаже свою торгову стратегію,
якщо у вас під час навчання виникнуть якісь питання, ви зможете з ним особисто обговорити. Насправді дуже крута штука. Ті, хто з вас торгує, в майбутньому зможе, наприклад, ви вирішите потримати, не спішити і там, проаналізувати свої трейди в кінці навчання, або зараз показати, як правильно відкривати трейди по стакану, якусь класну систему. Це спокійно зможете поговорити. Але тільки ті, хто залишать заявку, от зараз, поки цей стрім триває, якщо ви залишите заявку і в кінцевому результаті купите, чи сьогодні, чи завтра, це вже не важливо, тоді ви получите цю консультацію. Наступне, коли почнеться група, ми закриємо навчання і більше ми не будемо набирати в цю групу. Наступна буде тільки через місяць. Можливо, буде, можливо, не буде, тому що тут буде питання, чи Влад забажає вести, чи я буду бажати вести. Тобто у нас можливо, буде перерва місяць-два до наступної групи. Тому вирішуйте самі, чи ви готові інвестувати в своє навчання, в цей підхід. Тому зараз ось тут під відео ви заходьте дружньо і лишайте заявки, щоб отримати бонус, так як я вам сказав, з Владом поспілкуватися. Щоб отримати цей бонус, треба прямо зараз залишити заявку. На рахунок ціни Олег Романишин. Олег, не забирай хліб наших продавців. Люди стараються, працюють, щоб відповісти тобі на усі питання, показати всю програму. Не забирай у них хліб. Лиши заявку, дай їм відповісти тобі на усі питання. Так, Влад. А я тим часом уже зайшов в свій шорт. Ти Для тих, хто чекали, що ми почнемо торгувати під час живої торгівлі, ось воно, всього лиш пройшло 1,5 години з початку стріму. І я вже відкрив свою першу позицію. Стоп, що я не... Почекай. Бо я не там, треба обличчя поміняти. Я сюди на низ поставлю зліва. Чому зайшов? Ось тут у нас денні вершини по Ape. Ми бачимо, що ось цю свічку, вона прям дуже класно виглядає. Такі пін-бари зазвичай дуже часто ставлять стопи, прямо у багатьох це прописано. І ми бачимо, що ми зараз за ними сходили. Ну і великий шанс, що це якраз той розворотний пункт, з якого ми підемо нижче. При цьому я ще, поки Юра говорив, перевірив домінацію, побачив, що вона росте. І росте дуже впевнено. І те, що біткоін зараз виростає, це зараз буде повністю нівелюватися, якщо він буде розвертатися. Ми бачимо, що далі його поки що не пускають, об'єми на ньому падають. Якщо він зараз не покаже якесь чудо еквілібристики і піде там далі на 20 тисяч, більше ймовірно, що він все-таки піде вниз, підіжметься до трендової і буде падати. Ми вже будемо додавати об'єм тоді, коли ми будемо пробивати або ось цю трендову локальну, яку я намалював, вона хвилинна, або ось цю 5-хвилину, вона більше. І тоді ми в неї вже будемо доливати об'єм. Ну, а зараз поки що сидимо у шорті, бачимо, що тут у нас розворот уже якийсь починається. Стоп поставив 1%, це мій стандартний стоп. І хочу щось тепле одягнути, а то взагалі холодно. Угу. Бери вдягай, я якраз зараз покажу. Нарешті ми дійшли до того, що ми знайшли торгову ситуацію. Друзі, я особисто поки відкривати торгову ситуацію не буду, тому що я не торгую по чужим паттернам. Це вам зараз приклад того, як ви можете підходити. Влад, відкривши цей трейд, тут нема гарантії, що він 100% піде в його сторону. В нього є ряд предпосилок і правил, по яких він відкриває свої трейди. На дистанції він заробляє. Ну, в якомусь одному моменті, якийсь, наприклад, ось цей трейд, теоретично він може вибити його по стоп-лосу. І це є нормально. Пане, ми читаємо тебе. Добре. От зараз по біточку якраз показував, що по ф'ючу об'єм набивають. Треба дивитися, що буде по ф'ючу. Юлія, добрий вечір. Добрий вечір, Юлія. Я, наприклад,
Ну, я пояснюю, Влад, я пояснюю людям, що я цей трейд особисто не брав. І Угу. кажу, що в тебе є твоя торгова система, ти по ній відкриваєш трейди, і вона на дистанції в тебе працює, але в мене особисто, ну, я її не відкриваю, бо ну, це не моя точка входу, і я тому її не використовую, і все зараз. Типу, якби А там. це абсолютно нормально. Є багато трейдерів з різними торговими системами, у кожного різне працює. От Юра трошки по-іншому дивиться на ринок, ніж я. І це окей. Насправді, коли доходиш до якогось рівня в розумінні взагалі різних торгових систем, ти розумієш, що ці торгові системи всі вони пересікаються. Але буває так, що вони дають точки входу по-різному. Ну, і я їм ж пояснюю, що на дистанції система, що твоя, що моя приносить гроші. Стоп 1% від точки входу. Показати тобі, Андрій, як рахувати взагалі можна стоп-лосс в угоді. Хто знає, як правильно рахувати ризик на угоду? От зараз може бути для вас всіх практичний майстер-клас, щоб навіть ті з вас, хто не піде на навчання, все рівно винесли для себе якусь практичну круту штуку. Скажіть, кому буде цікаво, поставте, напишіть 4 в чат, якщо ви хочете побачити зараз, як правильно рахувати ризик на угоду. Тому що я пам'ятаю, хтось вище писав на рахунок, з яким плечем заходити, але насправді це показує, що ви не розумієте взагалі, що таке ризик на угоду. І ну, мені трошки вас шкода. Бо, скоріш за все... Ну, не шкода, а просто людині потрібно навчитись. Так. Дивись, щоб навчитись розуміти, чому плече не важливо і чому важливо саме ризик на уходу, загугли просто відео у нас на Ютубі, я думаю, воно в безплатних є. Так. І ти зрозумієш, ти почнеш краще розуміти ризик менеджмент, ті об'єми, на які потрібно заходити в угоди, і як це все враховувати. Тобі буде дуже корисно. О, я бачу, супер. Людям цікаво. Тоді давайте, я тоді зараз покажу свій екран. Коротше, твій трейд є. Так, відкриємо TradingView. Дивіться, друзі. Пам'ятайте одну таку штуку, що в трейдингу ви не можете контролювати свої трейди. Ви не знаєте, який трейд буде плюсовий, який буде мінусовий. Приклад вам цього, так як я от брав трейди в суботу по біточку, я думав, що вони підуть, і я там навіть в один момент залив більший об'єм. І що? А він вибив. І інший трейд перед тим пішов дуже крутіший плюс. Тобто ви не знаєте конкретно, яка ситуація відпрацює. Що тоді потрібно робити? Перше, потрібно прийти до такої штуки, яка називається ризик на угоду. Що це означає? Що, коли ціна вибиває вас по стоп-лосс, у вас приблизно одинаковий ризик. Наприклад, $100 у вас ризик на угоду. Що це означає? Якщо ціна йде проти вас, ви закриваєте в середньому свої трейди з мінус $100. В середньому. Чому тут фішка? Якщо ви, коли ціна піде у вашу сторону, будете брати хоча б $300, тоді навіть якщо ви праві в там, 45% випадків, ви заробляєте гроші. Дуже простенька математика. Ви можете от порахувати там 10 трейдів, от ви порахуєте 10 трейдів, з них 3 плюса, 3 на 3, 900, 7 трейдів на 100, мінус 700. Ще там комісія, ну все рівно піде якийсь плюс. Це 30% прибутковість. В чому тут проблема основна в більшості новачків? Коли ви відкриваєте трейди, ви не знаєте, як зробити так, щоб у вас приблизно ризик був одинаковий. Що ви робите? На TradingView є ось така штучка, називається Long Position, Short Position. Якщо у вас іншою мовою, то воно буде якось по-іншому. Просто дивіться ось такі 3 рисочки, бачите? 3 палочки ось такі. Ви їх знайдете ось отут. Що ви робите? От представте ситуацію, от давайте це прямо трейд, який зараз Влад відкрив. Так, Влада Ape. Я поки що об'єм додав. Ти вже долився, так? Да? Угу. Ну, я бачу, ти долив. Та Влад. Ось отут вгорі видно об'єм Влада.
Це кількість монеток, які він відкрив, і його середня ціна 5.15, 874. Давай зараз прямо, Влад, по твоєму прикладу, ми порахуємо з людьми об'єм, яким було би правильно зайти. Давай я відкриваю Ape. Ape. Perpetual Future. Binance. Так. Все. Є Perpetual Futures. Так. Скажи, яка в тебе середня ціна зараз? 5,152. 5, так, давай шорт. Так, 5,150. Зараз ми. Так, середня ціна 5,152. Стоп-лосс? 5,204. 5,204. Супер. От бачите, друзі, от стоп-лосс Влада 1%. От, тобто його стоп-лосс 1%. В чому фішка взагалі, от підводжу вас прямо до того ж моменту, щоб рахувати. На TradingView є ось така штучка, вона допомагає вам рахувати об'єми. І от подивіться, якщо ми впишемо ось тут $100, бачите, ось тут кількість монеток QTY, це називається з англійської quantity, кількість. Воно показує, яку кількість монеток нам потрібно покласти в угоду, щоби, якщо ціна піде проти нас, ми втратили $100. Якщо ви поставимо ризик, наприклад, не $100, а $10, бачите, кількість монеток зменшилася в 10 разів. Поставимо зараз, наприклад, там $25 ризик на угоду. 480. Чому ця штучка важлива? Тому що в більшості випадків, ви, якщо подивитеся зараз свою статистику, ви побачите, що у вас там стоп-лосс, наприклад, там мінус $50, мінус 170, мінус 24, мінус 500. Коротше, у вас немає чіткого одного ризику на угоду. І через це у вас математика взагалі не працює. А в трейдингу як повинна працювати математика? Ваш плюс завжди повинен бути в декілька разів більший за мінус. Тоді, навіть при 40, 45, 50% плюсових угод, ви заробляєте гроші. В цьому і вся фішка. Ви не вгадуєте кожен раз. Ви будете дуже часто неправі. Але за рахунок цього співвідношення ви будете заробляти гроші. Але ще раз, співвідношення буде працювати, коли ви будете дотримуватися приблизно одинакового ризику на угоду. Є виключення, але це вже для продвинутіших людей. Для початку навчіться, особливо ті, хто новачки, навчіться торгувати з маленьким ризиком. Там, наприклад, ризик на угоду $2, $5. І постійно дотримуватися цього співвідношення. Тоді у вас зовсім по-іншому буде працювати ця вся математика. Так. І воно працює, ця штучка, подивіться, величина стоп-лосс 1%. От замітьте, якщо ми зробили стоп-лосс чуть-чуть менший, бачите, кількість монеток виростає завжди. От зараз ми поставимо не 2, а сотку назад. Якщо стоп-лосс більшої ширини, кількість монеток менша. Бачите, воно постійно вам показує, який правильний має бути об'єм, щоб ви не вгадували. І воно працює в обидві сторони. Оце є long position. Тобто, якщо ми би заходили зараз в long, так само воно буде нам показувати, бачите, ризик. Тут завжди вписуєте ризик. Тут account size, впишіть будь-яку суму, головне, щоб воно було більше ризику. І тут поставте USDT. І все. І воно завжди вам буде підказувати. Ті, хто з вас, взагалі, скажіть, хто з вас має ризик на угоду зараз? А включи, щоб на графіку було видно твій трейд, або якраз, щоб люди бачили, де ти стоп-лоси повиставляв. Я зараз їм покажу. Скажіть, хто з вас має ризик на угоду? Хто з вас має прописано і знає, який в нього ризик на угоду? Ну що, по біточку цікаво, ось оцей об'єм. Ой, дельта виросла, капець. Що там по біточку?
Ну, дивись, є два моменти. Перший на фьючі дельта зараз сильно росте, тобто по ринку його хтось пробує погнати. І ми якраз по ось ці 950 якраз об'єми йдуть. Марина, Фодорко. Мінуси, так, друзі, супер. Плюси в кого є, мінус в кого немає. В мене 2. Жень, ну все рівно 2, ти молодець. Якщо в тебе вже є відповідь на це питання, це означає, що ти вже попереду там от зараз побачиш якої кількості людей. Стриматись, Ярославський, стараюсь тримати в районі $1. Теж добре. Пам'ятайте, що ніколи не старайтеся оцією штучкою з кимось переганятися. Бо в мене була проблема, коли я перший раз в житті взяв управління $500,000, і я хотів бути як декілька моїх знайомих і мати там ризик на угоду $2,500. Це все, друзі, херня повна, тому що після цього в мене було пару місяців такого тільта, якого я нікому вам не пораджу. Тому що в кожного різне ставлення до грошей. І якщо в житті людина ніколи хоча б в місяць не тратила $2,000, хотіти, щоб прям от вже у вас був ризик на угоду $2,000, мати це як ціль – це дуже добре. Треба завжди до чогось рости. Але це треба робити послідовно. Це так, як штанга в спортзалі. Ви маєте до цього ваги, ви маєте дойти. Тобто маєте по чуть-чуть приходити на тренування, і ваші м'язи наростають, ваша спина зміцнюється, суглоби стають сильніші. І ви по чуть-чуть додаєте цю вагу. Ну, якщо ви якийсь новачок і на вас кидають там гантелю там 70, ну, в залежності від вашої ваги, якщо ви там дівчинка, яка важить 50, вам кинуть гантелю 50 кг, вона вас роздавить. Тому не соромтеся, якщо ваш ризик там $1. Все рівно це набагато краще, чим мати якийсь об'єм, який ви зараз не відчуваєте. Друзі, ще раз. Я бачу тільки декілька плюсів-мінусів. Ще раз. Напишіть плюс або мінус, чи є у вас ризик, розуміння, що таке ризик на угоду і який він у вас є. Правильніше, якщо ви знаєте, який у вас зараз ризик на угоду, напишіть плюс. Якщо ви не знаєте, що це таке, або у вас його нема, напишіть мінус. Дуже важливо, щоб кожен з вас відповів. От цікаво подивитися навіть відсоткове співвідношення. Це просто не цікаво, а от саме цінність для вас. Дивіться, якщо зараз буде багато мітусів, то от Юра ще більше додасть про це, розкаже, і ви зможете це потім використовувати в своєму трейдингу і робити його більш передбачуванішим. Передбачуванішим – це означає, що зможете на ньому заробляти. Філософія. З більшою ймовірністю. Так, давай. Повалили. От давайте. Плюс-мінус, плюс-мінус. Так. Ми зараз якраз поки дивимося на трейд Влада, API, шорт. Зараз ціна якраз в районі місця, де він відкрив угоду. Угу. Друзі, будьте активніші, тому що це, повірте, це набагато важливіше для вас, ніж для нас. Що ми бачимо? Ми бачимо поки 1-2 плюса і Женя, Жень, ти молодець, тут нема що додати. По Ярославський стараюсь тримати в районі $1. Але завжди усередині пише Юлія. Юлія, що ти маєш на увазі? Детальніше. Усередині, що це таке? Це, трошки нечітка відповідь. Ладно, дивись, зараз по біточку, він зараз от на фьючі, от зараз я показую в себе на екрані. Якщо зараз ми від цього об'єму підемо вниз, то ти будеш зараз найщасливішою людиною. На фьючі об'єм заходить зараз. Прямо ось тут наторговується. Так. Я чекаю. Але треба, щоб ми від нього вниз пішли, бо якщо такий об'єм, ми його будемо проходити, це все буде сигнал того, що
хтось таки назбирав позу. Угу. На 20 підемо. Ну таке, дивіться, я стопиловив, я через це не парюсь. Я знаю, який ризик у мене угоду, я знаю, скільки я втрачу, якщо ціна піде на мою сторону. Я готовий на такі формації віддати таку суму, тому мені взагалі не страшно. Це насправді найважливіше питання, яке потрібно задавати перед тим, як заходити в угоду. Ну, перше, це чи все по алгоритму. Друге, а якщо ціна піде не в ту сторону і забере мене по стопу, чи готовий я віддати ці гроші? Оскільки я зробив все по алгоритму, я готовий. Е, Ну, ризик стоїть, але ставлю 1/3 і виходить так, що він змінюється. Крут трейд, якщо він змінюється, значить в тебе його нема. Давайте так, друзі, не брешіть самі собі, тому що по ваших ніках я так і так вас не знаю, ми нікому як розказувати цього не будемо. Головне, не брешіть самі собі. У вас, якщо у вас немає чіткої відповіді на це питання, значить у вас зараз немає чіткого ризику на трейди. Що це означає? Це означає, що у вас немає чіткої системи ризик менеджменту. Це означає, що ймовірність того, що ви будете заробляти, вже дуже прямує прям до нуля. Тому що немає різниці, яку ви стратегію будете торгувати. Є торгівля, відбиття від об'ємів, пробиття похилих, хоч їх до хіра. Но їх всіх об'єднує це те, що чіткий ризик менеджмент і мані менеджмент. Як докупляти... Взагалі можна стопи не ставити. Знаєш, в якому випадку? На споті без плеча. Якщо ти банк і в тебе є пару мільярдів доларів, тоді ти можеш робити взагалі, що хочеш. Та-да. Колись ціна точно доросте в твоєму напрямку, тому просто забивай і кидай гроші. Але якщо ти не банк і в тебе немає пару мільярдів доларів, завжди використовуй стопи, завжди використовуй фіксований ризик на угоду. Тому що без математики трейдинг – це просто гемблінг. Легше піти в казино, там в покер віддати гроші або в рулетку. Це і приємніше, і швидше, і ти розумієш чітко, що робиш. А тут виходить, якщо не маєш ніякого ризику на угоду, то ти сам себе обманюєш, що ти торгуєш професійно. А другий момент – це ти просто будеш зливати гроші, ти будеш зливати їх повільніше, це тебе буде дуже гнітити психологічно, у тебе буде багато просаджених позицій, ну і загалом це така собі задоволення. Як докупляти позицію та продавати частинами? Дивись, на рахунок докупляти позицію. На рахунок докупівлі позиції я тобі покажу зараз один-єдиний ситуацію, коли я особисто докупляв позицію. Зараз я відкрию свою статистику TradeMate Money. Є така штука, називається пірамідінг. І насправді от пірамідінг я робив тільки, напевно, зараз ми знайдемо тільки BNB. Один раз в житті мені вийшло зробити пірамідінг, це коли докидаєш позицію. Зараз покажу я його. Це такий, певно, самий жирніший пірамідінг, який в житті був в мене особисто. От зараз тобі покажу, в яких ситуаціях треба докупляти. От дивись, зараз тобі покажу. Це, друзі, от я зараз вам показую, це мій трейд, який я брав по монеті BNB, і тут був пірамідінг. Це називається додавання об'єму. Об'єм потрібно додати тільки тоді, коли ціна йде в вашу сторону. Не можна додати об'єм, коли ціна йде проти вас. Це є взагалі проти, те, що я зараз вам кажу, це є проти психології новачків. Тому що в більшості випадків, ви що бачите? Ага, біточок був по 60 тисяч, він впав до 30, блядь, треба купити. Бо він же 25, йой-йой-йой, треба купити. Він же там 20, треба купити. А тут він до 17 і вас ліквіднуло. Тобто, в більшості випадків люди докупляють, коли ціна йде проти них, думаючи, що це вже дуже дешево. Ну, насправді, ціна може настільки глибоко впасти. Наприклад, на минулому циклі ефір впав з 1300 до $90. Це 18-19 рік. Тобто, порахуйте, 95% вниз.
Особливо на крипті ціна може впасти дуже низько. Нема межі падіння і нема межі росту. Це пам'ятайте, це право. І ідеально додати об'єм, це коли у вас є якийсь сильнющий паттерн, що, наприклад, зараз почнеться цикл якийсь, наприклад, там величезний цикл росту, і ви зайшли на початку цього циклу, і далі, наприклад, на якихось локальних паттернах ви додаєте. І при тому ви підсуваєте свій стоп-лосс. Наприклад, ось тут це була така ситуація по BNB. Що ми робили? Це був пірамідінг. Що тут відбулося? Взагалі по BNB був дуже сильний рівень, ось оцей сильнющий прям рівень, який ціна піджимала. І тоді був тренд наверх. Ми зайшли в цю пробиття. І подивіться, що відбулося. Коли я додав об'єм, перше додавлення об'єму було на ось у цьому величезному виносі вниз. Тобто ось тут винесли, і ми прямо після цього, коли встиг, бо тут був величезний імпульс, гляньте, який об'єм, ми додали об'єм. Але тут же ми стоп-лосс перевели сюди. І все рівно тут, вже не було ризику в цій угоді. Тобто, якби мене тут вибили би по стоп-лосу, все рівно не було би проблем. Далі був інший паттерн, бачите, пробиття похилою. Знов я додав об'єм, але вже стоп-лосс був сюди пересунутий. І ось отут закрився цілий трейд. І першочергово з ризику $50, першочерговий ризик тут був $50. Ми забрали майже 1000. Тобто 1 до 20. Ну це є жирно. Ну скажу вам чесно, такого жиру у вас часто не буде. Бо тут багато факторів. І ще раз кажу, паттерн на великому, на більшому таймфреймі і на менших ми дочікувалися локальних картинок. Тоді можна додати. Але я надіюсь, що ви чули один нюанс, що я вам сказав. Я пересував стоп-лосс, і в мене ризик не збільшувався. Тобто, кожен раз, коли я додавав об'єм, в мене ризик ні разу не збільшився мого оригінального. В кожен раз, якби мене вибили по стоп-лосу, максимум це би було приблизно $50. Щоб біточок дав якийсь імпульс, да? Прикольно. Зараз на біток глянеш на фьючерси. Спати не піду, поки не передивлюсь стрім ще раз. Насправді краще, якщо ти його передивишся завтра, тому що свіжа голова, наш мозок працює таким чином, що потрібно повторювати інформацію в інтервалах. Якщо ти будеш залпом дивитися одну і ту ж саму інформацію, ти менше запам'ятаєш, ніж якщо ти повториш там через 2 години, через 4 або на наступний ранок. Це от як віршики в школі вчиш. Якщо ти намагаєшся залпом віршик вивчити, то в тебе погано виходить. Але якщо ти там повторив ввечері, повторив зранку, то ти вже в школі буквально з 2-3 повторів вже непогано його розказуєш. Як закривати частини? Так, почекай. Як докупляти позицію та продавати частинами? На рахунок закривання позицій, це взагалі, я б сказав, що це є дуже багато варіантів, як закривати позиції. Самий простіший і банальніший – це закривати частини математично. Що я маю на увазі математично? Є така штука, як співвідношення ризику до прибутку. Наприклад, ми відкрили трейд там на пробиття, наприклад, там похилою. Відкрили ми трейд, от зараз я її, от була похила, що воно? От ми відкрили трейд на пробиття похилої. І, наприклад, ризикували в трейді $100, $100. І тут ціна рухається в нашу сторону, і ми зараз бачимо на балансі вже плюс 300. Що ми робимо? Ми криємо частину. Наприклад, ми закрили тут там 25-30%. Тут кожен сам підбирає своє співвідношення. Далі ціна дійшла до місця, де в нас було б від оригінального 500. Це називається 1 до 5. І тут ми частину скинули. І тобто ми ось такими планочками, там 1 до 3, 1 до 5, 1 до 7, скидуємо по чуть-чуть наш трейд. Чому так? Тому що, друзі, відкрию вам секрет, ніхто не знає, наскільки далеко піде ціна. От вам навіть мій крайній трейд по біточку, тут він є.
Зараз він крайній трейд по біточку. Вам як приклад, ви думаєте, якби я знав, що біточок от далі ось такий класний імпульс наверх, ви думаєте, я би його закрив тако просто? Ви думаєте, що я би дав би йому, ну, де тут він є? От ось оцей трейд, зараз я вам покажу. Ну, ось оцей трейд ми закрили, тут вийшло 1 до 4,5. І основна причина закриття була, тому що там, по-перше, об'єм піднявся сильно. По-друге, перед ось цим локальним рівнем, я думав, що може бути якийсь закол і ще нижче підуть. А ціна, вона дала ще майже в 2,5 рази більше. Тобто тут могло би бути не 468, а плюс 900. Ви думаєте, що я би, ну, не був би радий мати плюс 900, плюс 1000? Ви не будете ніколи знати до кінця, коли трейд 100% піде в вашу сторону, скільки він піде. Тому саме найкраще, що можна робити, це закривати частинами, якщо ви займаєтеся скальпінгом. Це про скальпінг, тому що про інвестиції це трошки є інший підхід, це вже чекати, знаєш, Влад, коли вже імпульси йдуть наверх, на об'єм. Угу. Раз в 4 роки. Так. Крут трейд. Як вираховуєш стоп-лосс в плюс? Поясни, що ти маєш на увазі. Не розумію. Командер Хуту, ти потужність, Юрій. Надіюсь, це комплімент. Якщо це комплімент, то дякую. Звісно, ти що, ти себе в дзеркало не бачив? Мощний, як бройлер. Пише, що часом рухаю стоп-лосс і дуже натизлюся. Ну. Не хватає тобі піздюльни, що я тобі скажу. Та всіх є така херня. Ти думаєш, що тільки в тебе одного. В мене така штука є. Я теж на себе злюсь. От скажу чесно, от получити декілька стоп-лосів, але справжніх по системі, воно взагалі для мене норм. Ну я найбільше злюся, коли я зайшов в якийсь трейд, який би не мав бути. Я теж через це злюся, тому що це, ну, там, коли вже ризик на угоду пару сотень, там 2-3 стоп-лоса, і ти такий дивишся, такий згадуєш, що тебе мама стільки місяць немає грошей. Там 2 стоп-лоса і все, це як моя мама з бабцею тратять. Ну, блядь. Що поможе в такій ситуації? Ну, це щоб хтось контролював тебе, давав тобі зворотній зв'язок, давав іноді пенки. І наступне це є усвідомлення, що ти, от всякі такі штучки, вони тобі не допомагають, і вони точно приводять до мінусів. От кожне відсування стоп-лосів, всі з вас, от, хто з вас от, торгує, ви поймете, оце, я відсуну стоп-лос, бо воно розвернеться. Ага, скільки разів вас вибивало? Я зайду без стопа. Іноді воно, розверталося, що в вашу сторону, але все рівно рано чи пізно ви втратите аккаунт на цьому. В кінцевому результаті будь-яке ваше недотримання правил, воно буде для вас коштувати грошей. І набагато вигідніше правил дотримуватись. Глянь, як на фьючах об'ємчик. А я дивлюсь. А почекай, який в тебе наскільки біточок жатий? 50. Фьючерси 500 спот. Я думаю, що таке в тебе зжатий набагато більше. Бо в мене на 25 фьюч. Скальпі на яких торгуються інтервалах? 5 хвилинка в середньому. Ну, це такий основний. Все рівно скальпінг, ви ставтеся до скальпінгу, до комплексу, тому що, щоб вам все рівно відторговувати ситуацію на скальпінгу, вам треба бачити, що відбувається взагалі в загальному з ринком. До котрої буде стрім. Та ще чуть посидимо і будемо закінчувати. Того, до півночі не будемо. Потрібно використовувати multi-timeframe analysis. Це з англомовної, як його правильно сказати? Аналізувати на багатьох таймфреймах. Так. Потрібно, друзі, аналізувати на багатьох таймфреймах. Чому? Тому що, наприклад, чого я зараз без трейду, особисто я?
Тому що, здається, от тут був великий об'єм по біточку, про який я говорив багато, але не брав я сьогодні трейду. Бо біточок всередині ось цього великого діапазону. Прямо от ми біля середини. І от воно мені дуже не подобається. Тому що, коли, бачите, ми виходимо з кордонів такого діапазону, гляньте, як ціна красиво йде в протилежну сторону, які класні рухи є. А ось отут вони можуть ще ось тако нас мурижити дуже довго. Я тому трошки опасаюся зараз торгувати. І якщо ти не будеш відкривати, друже мій, якийсь більший часовий період, там іноді потрібно денний подивитися, що відбувається. Тому що ти бачиш на денці, ти бачиш найкрутіші зони, ти бачиш поглинання і тому подібне. На якихось 4 годинках є чітко видно якісь самі сильніші похилі рівні. І 5-хвилинка – це взагалі от локальна структура, що де відбувається, де якісь винуси були. Тобто 5-хвилинки теж важливі, саме вже коли ти от скальпуєш прямо. Тому дивися, коли ти починаєш аналіз, завжди починай з більших часових періодів, зрозумій, яка зараз загальна картина, і тоді по чуть спускайся до 5 хвилинок. Іноді, коли якісь пампи, дампи, то взагалі можна відкрити 1-хвилинний графік, бо, наприклад, от так як от сьогодні була ось оця монетка пробиття лід, тут, до речі, по літу зараз пробиття може бути. А є сайз, в який зайти? Чекаю, поки на стрімі з'явиться. Угу. Зараз почекай, я подивлюся, якщо буде якийсь сайз на 300. Ой, ну на 5-хвилинці вона класна. Та, в принципі, виглядає на пробиття. Почекай, а чого 0,95? Якась херня, подивись, що за спотом, і що з фьючером. Ну вона ж не ліквідна. Я розумію, що не ліквідно, щоб настільки різниця була між спотом і фьючером. У кого більше? Ну, спот. Зараз я почекаю назад тайгер. 95, спот більше, так? Ну так, це лонг. Спот 95, фьюч 0,89. Зараз давай ми. Зазвичай до спота урівнять. Ну що, тут треба кинути якийсь об'єм, подивитися, чи буде імпульс. Шкода, що вже ми в попередніх імпульсах пару штук імпульсів не взяли. Зараз, якщо стрічка пришвидшиться. Бачиш ось ці попередні імпульси, от їх. Там великий сайз був проторгований. Зараз будемо дивитися. Підросте об'єм, що тут у нас? 18, 14, 13, 28, 30. Так, треба. От якби якийсь об'єм би підріс. Почекай, я візьму в стрічці, фільтр поставлю, бо ось оці high trade less, high value less than, давай, сотки мало, давай хоча б менше, що там у нас, 1000, не показуйте мені. РЗ. Так, це не варіант. Ну, це варіант, якщо ти хочеш просто депозит новий залити. Зараз. Коли рухається ринок в твою сторону, і ти перекидаєш стоп-лосс в збитковість, і потім перекидаєш в плюс, питання, а як ти перекидаєш стоп-лосс в плюс? На око? Перечитую. Коли ринок рухається в твою сторону і ти перекидаєш стоп-лосс в БУ. Без Теж убиток. це має бути прописано в тебе в алгоритмі, так як ти його перекидаєш. Ти можеш перекидати його там або за рівнями якимись ховати, або ти можеш його перекидати математично. Там, наприклад, ціна 2% в твою сторону, ти ставиш на 1%. Order filled. Що ти? Ну ти чого? Та не потрібно засмучуватись, ФРЗ. Ти про ФРЗ, я думав, ти до мене. Бо я зараз свій екран показую. Крут трейд на рахунок переведення стоп-лосу без убиток. Насправді ця тема дуже така спорна, тому що про неї треба нормально говорити. Є ситуації в скальпінгу, коли насправді переведення стоп-лосу без убиток, воно тільки шкодить.
Тому що буває таке, що треба дивитися, як часто тебе вибивають по безубитку і йдуть в твою сторону. Якщо дуже часто, то взагалі від цієї штуки треба відмовлятися і більше нікого не робити. Я для себе зрозумів, що мені набагато правильніше, коли ціна піде в мою сторону, скинути частину, щоб бути без ризику, а далі нехай собі воно робить, що хоче. Тобто для мене, по моїх результатах, ті, що я дивився для себе, воно набагато мені вигідніше, чим цей. Ось дивіться на 19600, прикольна темка. По-перше, ось тут ми сформували пін-бар, і зараз ось цією свічкою зайшли за нього і забрали тих, хто поставив там стоп. Можемо підняти ще трошки вище, це залежить від того, що маркетмейкер побачить. Ми бачимо по цьому об'єму, що ніякі батареї, от типу таких, вони не спиняють поки що біткоін, тобто цього поки що недостатньо. І що ще видно? І видно ще, що ось тут є гравець на 19600. Я пам'ятаю, я слідкував за цим, як коли ціна підходила до цього рівня, то він зазвичай захищав її зверху. Ну, схоже, що тепер він може використовувати це і як підтримку. Тобто спеціально тримають в цьому діапазоні ціну для того, щоб більше людей зайшло в позиції. І вже от скоро буде вирішальний рух. Ось ця от трендова локальна на 5 хвилинці, я її намалював. Від неї теж може бути хороший імпульс вниз. Але ідея Юри заходити в лонг по монеті, яка в грі, яка за сьогодні там 16% вгору сходила, я вважаю, що вона теж хороша. Та я дивись, я зараз кинув невеличкий об'єм $500. Там якраз стрічка пришвидшувалася. Думаю, якраз піде. Ну, на жаль, це вже взагалі монетка дуже далеко від VWAP, дуже далеко, тому я великим об'ємом не заходжу, чисто аби це таки, знаєш, більше зайти, аби зайти. ФІ. Просто почав займатися фьючами 4 дні назад і вперед. А ще більше ти підчеркнеш, коли ти прийдеш до нас на навчання. Тому нагадую, друзі, вам ще раз, що під цим відео, ось отут, є посилання, яке чекає на вас. Виберіть, залишайте заявку. Нагадую, що буде. Це буде сильна програма, яка буде тривати цілий тиждень, де в групі ви будете отримувати торгову стратегію, як відкривати трейди, закривати трейди, ставити стоп-лоси, тейк-профіти, чого ціна рухається, коли переводити безубитки, ризики. Відповіді на всі питання, які вам потрібні, будуть у вас. Тому залишайте заявку. Нагадую, до кінця стріму, ті, хто зараз залишить заявку, додатковий бонус, консультація з Владом безкоштовно. Це буде для вас додатковий бонус. Наступне, ми проводимо навчання потоками. Тобто, якщо ви зараз до завтра не приймете рішення, наступний потік буде, можливо, через місяць, можливо, ще більше. Тобто, якщо ви хочете саме зараз почати себе прикачувати, це потрібно приймати це рішення набагато швидше. Фішка роботи з нами, що наше навчання практичне, тобто у вас буде багато ситуацій, які ви будете бачити, як ми їх робимо, як ми їх відторговуємо, які об'єми ми заходимо. Тому я вам точно скажу, я точно знаю, що воно вам допоможе, що воно вирішить ваші питання, що воно допоможе вам створити систему розуміння. Головне, одне прохання, виконуйте те, що ми вам будемо казати. Робіть домашні завдання, спілкуйтеся з іншими учасниками, і у вас буде получатись. Знаю, точно знаю. Як я люблю біток без тями. Щоб біточок мурижиться. Біточок мурижиться. І ось оця шняшка, бач, не дає імпульсу. Я думав, що зараз дай ще якийсь імпульс. Та там уже треба від гравця входити в стакані. Так, да. Трошки може зашвидко. Саме гірше, якщо зараз дадуть відтяжку на... Дивись, бо я зараз показую свій цей тайгер.
Саме гірше, якщо зараз дадуть відтяжку на якихось відсоток. Ну, з'явилася заявка зараз, де 1 мільйон, яка зараз пробиття цієї заявки, якраз може і піти ціна. Зараз подивимося. Поки своїми веслами, безробітний бомж. Ну, все нормально, хтось десь починає, ти головне ризик зменш на угоду. Ти зі $100 там 1000 не зробиш за місяць. А знаєш, чому Ось це прикол? тобі важливо розуміти. А ти розумієш, чому прикол, чому парадокс? Гроші, які він пройобує на ф'ючах, в нього є, а вкласти гроші в своє навчання в нього нема. Ну, це люди, це для вас, щоб ви всі самі задали ось це питання, прочитали, тому що чисто зі сторони подивилися на це. Люди готові втрачати багато грошей на от просто поторгувати. Типу, виділити гроші на те, щоб їх злити, люди готові завжди. От я скільки працював в Форекс-брокері, от завжди була така штука, що завжди люди були готові вкласти гроші в те, щоб поторгувати. Но щоб щось вивчити, щось пропрацювати, це щось таке, знаєш, на грані більше фантастики. Тому що працювати треба. Якщо ти працюєш, то це ж, сука, нудно, це грошей не приносить в моменті. Та-да. А якщо ти на біржу зайшов, купив біточка, або там луни, або ще якоїсь дічі, то ти просто чекаєш, дивишся, як у тебе качелі відбуваються. То виросте ця ціна, то паде. Ендорфінчик отримуєш, насолоджуєшся. О, ну чекай зараз цей лід. Що? Ну, давай, треба хоча б десь так кинути. Вкат. І от на рахунок поради тобі, ти там поки що грайся зі своїм депом, я тобі нічого говорити за це не буду. Єдине, що ризик зменшує, щоб у тебе не було мінус 25, плюс там 35% за день. Це не ті цифри, які мають бути у новачка. Зменши ризик угоди там до $1 на угоду і торгуй там не більше 5 угод в день. Що, пане, походу вкотили. Такі люди думають, що зароблять одразу і Бачиш? нічого не втратять. Ау. Вкат. Дали навіть. Бачу. Навіть не дали, бачиш, навіть не дали імпульс. Маленький імпульс дали. Скільки Так, це було? 2%. Ну, нормально. Хто хотів, той забрав. Та, А ти не криєшся. А що ти забрати? Там навіть, воно настільки швидко було, що якщо тейк не виставлений, то не забрав би. Зараз подивлюся. О. А ну, давай, маленький, давай. Та давайте, друзі, в кого поки грошей немає, нічого страшного, ніхто вас не заставляє тут нічого купляти. Просто пропонуємо коротший шлях, як дістатись до мети. От для початку заходите на YouTube канал, заходите в списки відтворення, і там є список, дивіться це спочатку. Місклік. Дивись, по літу дивимося, дай йому здоров'я. Є список почне з цих уроків, в них заходите і починаєте дивитися, і там уже йдете по наростаючій по мірі того, як починаєте розуміти ринок. Тобто у нас є інфраструктура для того, щоб ви отримували безплатно контент, який зробить вас кращими трейдерами. Від вас потрібно бажання і зусилля. Пане, почекай, вертаюся назад до літу. Цікаво буде подивитися, як вони цей рівень чи вкатають до кінця, чи ні. Зараз будемо дивитися. Об'єм чуть-чуть піднявся. Чуть-чуть. Як для цього інструменту, в принципі, нормально піднявся. Спот взагалі якийсь дивний. Спот дуже дивний. Це дуже маніпулятивна монета. Я її один раз торганув, віддав на ній 50 і більше не торгую. Так. А чому вона в тебе є в списку? Я чисто її на хітмап відкрив, побачив, що там рівень сьогодні був пробитий класний. О, зараз тобі покажу. От на хітмап, бачиш, який класний рівень був пробили сайз. Та й ми і зараз, цей сайз, який був пробитий, ми зараз його тестуємо. Ну тут заколно, поки на якийсь розворот заходити. Да. Коротше, все, імпульсу нема, треба скидувати. Все, друзі, буду скидувати, бо дивіться, зараз немає імпульсу в цьому трейді. Нема сенсу сидіти, бо пробиття має бути на якомусь імпульсі, і з цього імпульсу треба виходити. Коротше, все, давайте скидуємо.
з невеликим, Order filled. невеликим мінусом, бо ну його. Вже занадто пізно, щоб тримати, надіятися, бо бачите, вже перше пробиття, яке було ось тут, воно вже перший імпульс пішов. Тут же навіть не то, що перший імпульс пішов, подивіться, скільки разів вже вона помпанулася. Типу, ну, в будь-який момент ось ці гравці можуть зробити ось таку дилду вниз. Тобто, якщо немає імпульсу, то треба зразу, типу, goodbye. Так. А що там твій трейд? Влад, покажи. Чекаю, там пилюсь. Бачиш, домінація не пішла і, коротше, домінація стоїть. Ой, А ми доміна- бітка чекаємо, поки він вирішить. Мгм. Так. Зранку от 2 години сидів, просто втикав після того, як в трейд зайшов. Зараз теж схоже щось на те. Бачимо, я пропоную до 22-ї посидіти, якщо там нічого не буде, то вже закрито розійтись. То що до 23-ї стрім вести якось не дуже хочеться. Та ні, ми довго так не будемо, бо замахаємося. Угу. Буду складати стіпуху на курси. Ну, красавчик. Я зі своєї стіпухи теж відкладав на різні курси. Я тоді ще менеджером по продажам працював, я от курси по продажам купляв. Теж була класна штука. Ну і по суті вона неймовірно окупилась. Завжди, коли ти якісь курси купляєш, коли ти інвестуєш в себе, то це неймовірна ціна. Ну, неймовірна ціна. Юлія питає у нас, скільки часу потрібно вивчати Tiger. Юлія, залежить як. Якщо, наприклад, з кимось, це можна його освоїти за декілька днів. Якщо повністю самому, в мене був такий період, коли я його взагалі сам вивчав, то тоді, я скажу чесно, я чуть не плакав, коли я його повністю сам вивчав. Типу, якщо ви подивитеся нашу інструкцію, яку ми записали, плюс ще задасте питання нашому саппорту, це, я думаю, декілька днів. 2-3 дні максимум. Я, до речі, от недавно спілкувався з. Як вони називаються? З головою по тестуванням якихось там фіч, коротше, в Тайгері. Коротше, людину, яка відповідає за інтерфейс, за те, що має бути взагалі тут з інструментів і так далі. І от їй розказував якраз те, що новачкам дуже складно зрозуміти Tiger. Тут зразу багато всяких іконок, і їм не зрозуміло, що як використовувати. І порадив забрати більшу частину. Побачимо, можливо, в наступних оновленнях буде легший інтерфейс для зрозуміння новачку. Ну, насправді це монетка з 2 медалями, бо з 2 сторонами, тож, друзі, вже 9:30, ви не забувайте, що Кукуха теж, знаєте, має ліміт на свою продуктивність. Воно так і не так. Їм просто не вистачає дуже простих і легеньких інструкцій від людей, які ним прямо користуються, щоб зразу показували людям і дуже-дуже просто. Тому що мають бути якісь новачки, взагалі треба тестувати Tiger на людях, які тільки його ставлять перший раз і ніколи ним не користувалися, і ніколи не користувалися чимось схожим, щоб по них бачити, що їм буде тяжко, що не тяжко, і робити їм інструкцію по кожному кроку, по кожному питанню таке зробити. І тоді особливо відео конкретно, щоб таким чимось жирним показували, де клацати. Тоді їм буде. До речі, якщо хтось торгує з Маку, то на Mac взагалі ніяких терміналів зараз поки що немає. Але от Tiger запустив уже альфа-версію Tiger Trade для Mac, і їм дуже-дуже потрібні тестувальщики. Тобто це люди, які просто будуть в ньому торгувати і розказувати, якщо є якісь баги. Наскільки я знаю, то за це навіть гроші тобі будуть платити. Ну, або безплатну версію дадуть, або гроші, тут уже як вибереш. Так що, якщо у когось Mac хтось торгує і хоче скальпити, то качайте Tiger Trade для Mac, додавайтесь там в групу і зможете ще й заробити на цьому. Так, що тут у нас зараз є? Біточок, треба, щоб він цю похилу пробив на низ, тоді
Дуже йому- треба. Тоді йому в рази буде легше йти вниз. Бо він якраз зараз біля тих об'ємів. Погано, що він вище тих об'ємів по 19550. От я зараз покажу на екрані. Типу, йому, щоб піти вниз, йому треба опуститися нижче ось цих об'ємів. Тобто тільки... Лід попер пишуть. Лід попер. Що, друзі, трошки зашвидко закрив його, так? Зараз подивимось. Ну, я без убиток його закрив, там взагалі $5. Угу. Попер. Та, почав давати імпульс, бачиш. 1,7. Ну, все рівно такий скамкоін, скажу чесно, що його тримати довго мені щось сикотно було. Бачите, так, лід насправді такий є. От я закрив ось тут без убиток, якраз на відкаті, і він почав йти. Ну, трошки поспішив, насправді, як бачите, в цій ситуації. Ну, скажу чесно, мені що в літу не подобається, тому що я надіявся, що тут буде якийсь імпульс швидкий, його нема. Звісно, складно робити імпульс після того, як ціна вже робила ось такі от простріли наверх. Дуже складно таке робити. Тому будемо дивитися. Так. Кожен долар інвестований в себе примножиться в 10 разів. Надрукувати її в рамочку і на стіну повісити. ФРЗ ІА. Як ви визначаєте, яку монету небезпечно торгувати? От як зараз зліт, ви говорите, він небезпечний і маніпулятивний. Декілька є варіантів. Перший варіант чисто з практики. Ти торгуєш, от ти постійно цим займаєшся, і ти відторговуєш якусь монетку, і тебе там декілька разів роззувають. Все, ти такий вже, тебе вже емоційно, ти вже пам'ятаєш, ага, на літі я віддав, тому що кожен стоп-лос, особливо болючий стоп-лос, зазвичай пам'ятається. Наступне – це по об'ємам. Це по об'ємам. Якщо там немає, от ти відкриваєш книгу заявок, дуже важливо, щоб там були якісь об'єми. От бач, наприклад, тут по бітку 20, 30, 40, 200, 500 лімітки. Чому ця штучка важлива? Тому що якщо ти захочеш зайти в трейд, в тебе є от лімітні ордера, за рахунок яких ти можеш зайти. І коли ти ставиш стоп-лос, тобі є за рахунок кого вийти. Тому що в чому біда? Коли монетка малоліквідна, ти в ній то зайдеш, але при виході ти можеш віддати там 5%. Тому таких критеріїв ще є декілька. Ними будемо ділитися вже більше з вами на навчання. Друзі, скажіть, ті, хто з вас не йде на навчання, поділіться зараз отак от чесно зі мною, от чому причина. Можливо, у вас є якась штука, яка вас лякає, і ви, от якесь питання, яке вас гризе зараз, і ви не можете прийняти рішення. Поділіться зараз. Може, негативний досвід якийсь є. От спілкувався з 2 людьми, які на навчання не записались. От обох попередній раз вони теж кудись записувались, але їх кинули. От. Але вони наважились спробувати ще раз. Можливо, у вас, наприклад, довіри не вистачає, там, впевненості в тому, що ми плюсові трейдери або ще щось таке. Можливо, вам не вистачає впевненості в собі, що у вас вийде. Може, це питання часу, що у вас буде бракувати часу для того, щоб займатися. Або, може, вам це все здається занадто складним. От розкажіть взагалі свою причину. Влад Motion збирає гроші на навчання. Ну, Влад, лиши заявку, спитайся на рахунок відтермінування. Можливо, наша команда домовиться, ти зможеш домовитися про, щоб платіж розбити на декілька частин. І там, повір, там не така вже велика сума, що її потрібно довго збирати. Так, тому... Я тебе, Юра, буду просити з наступного місяця зробити суму побільше. Тому що прям дуже багато людей записується. Прям... Як виводите гроші і оподатковуєте? Я, коли вже чисті гроші, виводжу на ФОП.
і плачу податок. У мене там якийсь такий квет, допомога з цифровізації новітніх технологій. Коротше, такий квет, що і все. Скажу чесно, зараз на рахунок на рахунок податків дуже легко, тому що ФОП, я вам скажу чесно, такого як ФОП, те, що ми маємо ФОП в Україні, такого в світі майже ніде немає. У нас одні з найнижчих податків, щоб ви знали, в світі. І це перший варіант. Другий варіант – можна взагалі не оподатковувати. Є варіанти, де ви можете зняти крипту через peer-to-peer, поміняти її прямо на готівку. Тобто ви купляєте криптодолар USDT, в своєму місці знаходите правильних людей, і вони вам дають готівку. І все. Тому варіантів насправді в Україні дуже багато і нема проблем. Ярослав Ясковський вже 8 місяць без роботи, знімав серіали, кіно, реклами, зараз просто непідйомна сума. Ярослав, складний, для багато кого це складний час, тому зараз, я розумію, якщо взагалі нема доходу, то перше такі базові потреби. Дивіться, навчання потрібно брати, я прихильник. Ну, якщо у вас нема за що там прогодувати сім'ю, кредити під це не потрібно брати. Або якщо ви там купили крипту, коли вона дорожче коштувала, і ви зараз засаджені, навчання не вирішить вашої проблеми. Чесно скажу, це дорога, ну, мінімум 6 місяців. 6 місяців я просто був беззбитковим. Тільки потім я вже знайшов свій реаль і почав відчувати ринок і торгую з того моменту в плюс. Ось уже місяці 4, здається. Юля написала, що потрібно час. Дякую, що ділишся. Це, дуже класно, тому що от для мене, я суперпродуктивна людина, мені теж час є одною з головних причин, чому я щось не роблю і відкладаю на потім. Тут, як думаєш, якщо б можна було би переглядати всі уроки в записі, це б тобі якось допомогло? Або може, якщо б ми всією групою домовились про той час, який всім зручний, тобто, наприклад, один раз там би перенесли на годину туди-сюди, може так би тобі було зручніше? Тобто тут давай думати про якісь варіанти. Якщо для тебе справді цікаво і ти бачиш в цьому цінність, то чому б не спробувати домовитися? Юля, За це ж в тебе ніхто гроші брати не буде. Юль, я тобі скажу, знаєш, що, Юль, якщо ти не виділиш часу, то хто за тебе це зробить? От ти мені скажи. От чуть-чуть моєї історії. Коли я закінчив Львівську політехніку, я на певний період часу переїхав жити до Києва. І до війни я взагалі 3,5 роки прожив у Києві. Одна з причин переїзду, бо я їхав працювати на роботу форекс-брокера, в мене дуже не получалося. Я що тільки не робив, і роботи робив, і сигнали купляв, і клікера на новинах мав, і сам торгував, гроші в управління брав. Коротше, дуже багато чого не получалося. Ну, взагалі не получалося, в мене не було грошей на навчання. Тому що я як студент, я жив на $100 в місяць в гуртожитку. Львівської політехніки, номер 10, відкрита 1. Що стипендія у тебе $100? Чувак, яка стипендія? На платному вчусь. Стипендія. І добре, що родичі допомагали, як то всім світом на навчання закинули, щоб з села виїхати. І коли я приїжджав в Київ, я ставав о 6 ранку, малював графіки, дивився, аналізував, ставив алерти, ставив лімітки, йшов на день. Я цілий день працював на телефоні, я працював в відділі продажів. Я не мав часу, щоб просидіти, проаналізувати, тому що це є особливість відділу продажів. Це є дуже робота, де дуже потрібно бути в фокусі. Вертався назад і ще далі дивився графіки. Це було дуже тяжко, але зараз ти дивишся мій стрім, а я не дивлюся твій. В цьому є особливість, в цьому є різниця. Якщо ти потрібен час, складно, ти повинна або прийняти рішення, що ти чимось пожертвуєш і ти таки в це вкладешся, або відмовитися від цілої задач взагалі зробити з цього професію. Тому вибирати тобі. Або вирішити, що тобі це не потрібно. Або вирішити, що тобі це не потрібно. На рахунок часу я щиро вірю, якщо ти знайшла час прийти зараз до нас на стрім, то ти можеш знайти час пройти на навчання, плюс до тебе будуть одногрупники, плюс тебе буде саппорт, плюс тебе буде консультація з Владом, плюс до тебе буде велика кількість уроків, які будуть записані.
Ти зможеш їх переслуховувати. Це ж YouTube, ти можеш дивитися, кудись йдеш, ще щось. Ну, типу, ти можеш їх переслуховувати, будеш багато разів. Тому, якщо це питання тільки часу, це, я б сказав, більше питання твоїх пріоритетів. Давай бути чесними. Крут-трейд. Коли немає що їсти, то йди на роботу, за яку не буде встидно. Коли в тебе є що їсти, займайся тим, що подобається. 100% погоджуюсь. От тут я 100% погоджуюся, і я дуже не люблю, мені не подобається оця культура людей, типу, працювати на дядька і тому подібне. Просто я зараз людям даю роботу, і взагалі думка до цього повністю помінялася, тому що, блядь, люди, робити бізнес треба мати, перше, треба вміти виконати, треба мати якісь знання, мати якісь навики, мати якісь матеріальні ресурси. Це не тільки гроші, це навіть сторінка на TradingView, яка в мене от є тут 75 тисяч підписників, це є ресурс, який я можу використати, знання, які є, клієнти, які мені звідси пишуть, клієнтська база. Тобто воно по чуть-чуть напрацьовується. І в будь-якому випадку вам потрібно закривати свої потреби. І якщо ви їх не закриваєте, то про які взагалі інші штучки може йти мова? А якщо ваша сім'я, діти, жінка, то щоб біточок рипнувся, і апі теж. Ні, от ти дивись, біточок то рипається вгору, а водночас ми переходимо на домінацію, бачимо, що вона вгору росте. Тому моя позиція просто стоїть на місці. То добре. Зараз, якщо біточок дасть хоча б якийсь невеличкий імпульс, то піде як має бути. Так, по літу ми трошки зашвидко вийшли. От, друзі, бачите? Ось оцей лід. Ось тут я заходив. Бачите, вийшов ось оця моя стрілочка на вихід. Таки монетка дала 3 з копійками відсотка. Ну, скажу чесно, вона взагалі якась бешена. Дуже велика різниця між спотом і ф'ючами. Оце мене взагалі так напрягає. Ну, що це означає? Біржа взагалі-то має таку штучку, чого ціна ф'ючерса і спота завжди одинакова. Задавали хтось собі колись таке питання? Чого ціна майже між всіма біржами завжди одинакова? Хтось задавав собі таке питання? Я його часто задавав, і коли я дізнався, що є така штучка, як корелятори, тобто на біржах є спеціальні роботи, називаються корелятори, які прирівнюють ціну. І доволі часто, якщо спот росте, ф'ючерс йде за ним. Якщо ф'ючерс росте, спот йде, ну і навпаки. Vice versa, як це є ця штучка. Но коли ось така штука, як зараз, різниця між цінами 10%, це означає, що корелятори, вони або пішли бухати, або я не знаю що. Тому тут, ну, це опасна штука, це дуже небезпечно. Але це означає, що це можливість заробити. Тому що зазвичай ціна корелюється до спотової ціни, і можна відкрити коротенький лонг або шорт і насолоджуватися. Пане, воно то так і не так, знаєш. Інколи і не так. То як то ця штучка, знаєш, як то є така discussable. Якби ми заходили на ось у цьому імпульсі, я б з тобою згоден, якщо при умові, якщо б ми заходили, наприклад, ще на цьому імпульсі. Ну вже після ось цього великого виходу, імпульсного ще, ну це вже тут без нормального вкату небезпечно трошки. Так, якщо глянути лід на TradingView і на Binance, а ти дивишся одинаковий цей ринок, ти дивишся і там цей спотовий, ну, треба дивитися і там одинакові ринки, я маю на увазі. На TradingView ти дивишся спот, і на TradingView і на Binance спот. О, друзі, що у нас відбувається? У нас нарешті API іде. Проснулось, воно живе. Воно живе. Хтось ударте його палкою. Та-да. Ну, бо біточок почав йти. От в цій угоді взагалі все вирішує саме домінація. Якщо Так. б домінація не була лонгова, а те, що ми на початку подивились, коли аналізували ринок, то
За нашим би стопом 100% сходили би. Конечно. І 100% ми би сиділи лише в мінусі. А так от воно зараз і піти може, і ми заробимо. Ну, подивимося. Якщо біточок дасть зараз, він якраз просто над об'ємом топчеться цим великим, який він проторгував. Він його, якщо проб'є зараз, то все нормально піде. Бо до вівапу є що падати. Типу, якби віточок дав хоча б цих 1,5% вниз до вівапу, то воно би чотенько би було. Євген, ваш вибір правильний. Ви побачите, що ви будете раді. І те, що ви отримаєте, воно буде набагато більше тих грошей, які ви заплатите. Це я точно знаю. На рахунок «Ілі бить просто євреєм». На рахунок єврейства, тут Влад, певно, ти більше можеш розказати. Давай такий. Добре ти кинув в мою сторону. Ні, чого? Я євреїв поважаю. В мене взагалі. Є одна штука на рахунок. Мені не подобалося, як в нас в паралельній групі було декілька мусульман, як вони себе поводили. Ну, може, це через те, що вони, зазвичай такий типаж, коли там з Марокко приїжджали на навчання. Вони зазвичай єдине, що робили, бухали, тільки дівчат знімали тут. Ну, так в мене взагалі колір, шкіри і тому подібне, аби люди не були довбойоби. От росіяни і що, білі, хтось з них навіть християни і що. А на рахунок єврейства, я думаю, тут більш світогляд, питання світогляду. Ти ж розумієш, що їх по-іншому взагалі в дитинстві вчать. В православній церкві що кажуть? Причащається раб Божий, там такий-то, такий-то. Сповідається раб Божий, хреститься раб Божий, одружується раб Божий. Тобто раб Божий. І я пригадую, як ходив в ту церкву, стільки разів це чув, що, Так я в католицькій був, там те ж саме говорили. Так, а я кажу, а чого мені не можна сказати, я син Божий? Я не розумію, а чого бути рабом Божим? А чого не можна сказати, син Божий причащається? І здається, ось такі штучки, вони дуже впливають сильно на світогляд. І коли в євреїв взагалі вчать до того, що вони сини Божі, і там Бог створив їх, щоб вони тягнулися тільки до вершини, то воно впливає на їхні дії. І воно впливає на їх світогляд. Їх світогляд впливає на їхні дії. Їхні дії роблять до те, що в 22-м году сложно верить в Божий, вообще, в принципе, любое что-то подобное. Ти такий розумний, ти такий розумний, ти ще говориш про себе. Наші переконання, коли ти мала дитина, і тебе батьки ходять там до церкви, ти постійно це чуєш, ти не впливаєш на це. І воно все рівно проникає в твою підсвідомість. Типу, те, що ти сказав, воно круто, але воно до того треба дойти. Таким людина виросте закладається ще в дитинстві. Те, як батьки виховують, те, з ким вона спілкується, і це все оточення, воно закріпляється підсвідомо. Це саме ті голоси, які потім в голові звучать. Не як шизофреніки, а як ті, що дають поради, або навпаки панікують весь час. Та-да. Переведемо тему. Тренувався 3 місяці на реальному графіку, бо не знав, чи буде подобатись сам трейдинг. Почало подобатись, почав заходити вже з грошима, не йду на навчання, бо вже сам можу торгувати. Якщо ти торгуєш в плюс і торгуєш стабільно, і ти знаєш, яка дорога в тебе попереду, і в тебе є класний прописаний алгоритм з торговою системою, воно тобі не потрібно, скажу чесно. Не треба. Не йди на щось інше. У нас VIP-ком'юніті є, там, де кожного дня аналізуємо ринок, даємо свою аналітику, спілкуємося з іншими трейдерами, частина з яких заробляє, половина точно. Може, тобі це було б цікавіше. На рахунок навчання, друже, якщо в тебе виходить, то ми раді за тебе. Ти молодець.
Зробиш класну систему, пиши на Ютубі, колись зробимо з тобою стрім. Тому що доволі цікаво спілкуватися іноді з людьми, якщо ти самоучка і ти реально зміг довести на довгому періоді часу, що в тебе виходить. Особливо цікаво було б подивитися за твоїм шляхом, особливо в періоді підняття об'ємів. А скільки ти вже торгуєш, напиши? Мені саме цікавіше бачити людей, коли люди піднімають об'єми. Тоді самі цікавіші моменти відбуваються. Ага. Найкайфовіші, можна сказати. Ну, да. Ну, дивись, Влад, на рахунок біточка. Зараз є оця штучка. Я зараз показую свій екран. Надіюсь, ти можеш подивитися. Так, що в нас зараз є по факту по бітку? Ми зараз поки в цьому локальному каналі йдемо. В нас є об'єми ось оці локальні тут маленькі. Ось оцей виносний. Це чисто це імпульсний. Тобто це чітко стопи ось у цих всіх. Цієї всієї братви. Далі на споті у нас був цей по 19300 ось тут об'єм, який великий всередині, який ми прям відтестили. Зараз, ну, якщо біточок так далі буде тягнути, то ну, це буде видно, що крупняк прям пережимає всю ситуацію. Бо... Дивись, як об'єми. Та-та-та, теж помітив. І наступне, дивись, яка штука зараз. Якщо ось ці об'єми ми не перебиваємо вниз, то вони стають підтримкою. Бачиш, це 1900, 900. Ну тут нормально накидали. Такі пачки там по 700, по 600 це 5-хвилинний футпринт. А от такі пачки, вони, ну, якщо їх просто так накидають і взагалі немає ні відкатів, ні нічого, то ну, без пробиття оцієї похилої біточок, скоріш за все, буде, ну, його, скоріш за все, будуть тягнути. Тому я завтра очікую, якщо не буде великого росту вночі, якщо біточок особливо по чуть-чуть ще продовжить ріст, це, ну, я буду шукати лонги завтра. А мені трейд скинули мій сьогоднішній. Тобі трейд? Яку компанію? Ти що я говорив, що я покажу, але так і не показав. Ось воно. Відходимо чуть-чуть на 5-хвилинці. Ну, воно не промальовує, але там нормально трендово. Це десь 4-й дотик був. Тут уже зайшов на очікуванні того, що буде пробиття. Трендова була десь так. Тут мене возило 2 години, от з 11 по 13, і нарешті ціна пішла, дала імпульс згору, я своє забрав, закрився до того, як вона вже вниз стекла, і забрав чисто свій прибуток. Ось це от моє відкриття місяця з підвищеним об'ємом, прям дуже задоволений. Ну, краса, пане. Мерсі. Так, дивись, тоді... Коротше, яка штука? Друзі, ми з вами вже нормально посиділи. Від об'єму я трейду не взяв, тому і лишилося Влада API3. Я думаю, треба фіналити стрім, бо ми вже реально багато часу сидимо. Тут сказати ще комусь... Так. Я просто розумію, що він піде, але насправді ввечері торгувати це такий ідіотизм. На ніч саме залишати. Ти ж вже не подивишся, що і як. Так що пропоную закритися зараз. Дивись, те, що я тобі казав, що великий об'єм, який по біточку пройшов, і ми зараз біточок тягнуть, і якщо біточок завтра ще піде далі, то може бути взагалі якийсь початок циклу, тому що ми дуже довго в діапазоні по бітку, і цей діапазон ми маємо з нього вийти. І що я бачу, що біточка зараз от витягують наверх. Ну, всі ці спроби пробити вниз, вони не увінчалися успіхом, тому завтра може бути доволі цікавий день, або ще навіть ніч. Ні, насправді такі, просто по своєму досвіду, ось такі штучки, вони сходу не пробиваються. Тобто локально ми зараз маємо як мінімум до трендової вернутися. Тобто трейд би був в плюсі. Але це треба чекати, там, не знаю, до 12-ї ночі.
Я пас, я люблю спати. Та-да. Краще зранку відторгувати, коли ти свіжий і повний енергії. Тому, друзі, дивіться, ми фіналимо наш стрім. Наступного разу ми з вами проведемо, я надіюся, наступного разу будуть цікаві ситуації, тому що кожен раз, коли є цікаві ситуації, ми їх обов'язково відторговуємо. Зараз що я вам скажу ще раз? Якщо ви бажаєте поміняти свою навіть ліквідацію ловив, прибутковий трейдер, але ловив ліквідацію, молодець. Люблю таких людей. Якщо ви не хочете ловити ліквідації, хочете вміти ставити стоп-лоси, тейк-профіти, хочете почати заробляти, не пошкодуйте тих пару доларів, ви зекономите в десятки разів більше. Я просто згадую свою історію. От зараз, якби мені хтось з вас задав би питання, Юра, от ти... Давай, перезешку, удачі. Та-да. От після свого всього досвіду, я зараз розумію, що я би віддав би майже всі гроші людям, які б мене могли б вчити. Я згадую, от коли я починав, взагалі перший свій рахунок, я відкрив, ще будучи студентом другого курсу. Друзі, я стільки називався, стільки всяких помилок зробив. Якби я зараз міг би цього уникнути, Тому давайте, пані та панове, Влад, ще якісь слова від вас на кінець. Друзі, тим, хто залишив заявку, я чесно скажу, я, обожнюю таких людей, не тому, що там ви гроші умовно в нашу компанію віддасте, а тому, що ви готові інвестувати в себе. А інвестиція в себе, вона завжди окупається. Від себе я вам обіцяю те, що я дам максимум того, що розумію, і буду старатись подавати в такій манері, щоб і вам було зрозуміло. Як я говорив в самому початку, навчання буде складне, тому що я зробив його таким чином, щоб в короткий термін ви почали розуміти ринок, те, до чого я приходив 2 роки. Це моя ціль. Тому ті, хто на навчання запишуться зараз, у вас буде консультація зі мною, я вам раджу її використовувати всередині навчання, десь посередині, коли вже будуть якісь питання і вже буде досвід торгівлі, які ми можемо обговорити. Або вже після навчання. Тоді ви отримаєте від неї максимум. Тим, хто ще вагається, поговоріть з менеджером, можливо, є вирішення вашого питання, якщо у вас питання там по довірі або по ще чомусь, задавайте питання зараз, ми зразу там дамо вам аргументи, які можуть вплинути. Якщо ви ще не вирішуєтесь взагалі навчатись чи не навчатись, все нормально, слідкуйте за нами, приходьте на стрімі, дізнавайтеся більше. Головне, що ви ростете, і от те, що ви навіть сьогодні цей вечір виділили не для того, щоб про якийсь випадковий розважальний контент дивитися, серіальчики або там в Тіктоку лазити, це вже дуже круто, ви круті, ви молодці, і я вас поважаю. Це, друзі, любимо вас, щастя, здоров'я, давайте, бувайте, пока.